бачите, якщо в Варшаві впізнають, то це впізнають все. Впізнають і всі, хто мене не люблять, жоден до мене не підходить з критикою. Підходять тільки симпатики. А людина, яка вже більше там 20 років та при мені в політиці, та при мені в активних діях, це вже все-таки історична постать. Я користуюся. Це ви про мене? Так, да, звісно, про вас. Коли це західні союзники узнають, кажуть, оу, типу, це неможливо, да, там, ха-ха-ха, це смішна задача. А сидить представник там одної структури, каже, так, а це можливо, каже, це мої люди ходили, мої товариші ходили, каже, це все можливо. З нашого боку, те, що роблять наші війська, це абсолютно неможлива задача для світу. Точно, повоєнна політика має бути не менш бадьорою, ніж війна. Розумієш, що війну, з конкретно от через оптику одного окопа, ти ніколи не зрозумієш її хід. Уявити, яким буде світ майбутнього, ну просто зараз не буду навіть розповідати ці деталі, бо люди, звісно, жахнуться. Я це приблизно вже зараз і уявляю. І вони називаються чорний август і сентябрь. Цей сміх не сплутаєш. Добрий день. Радий бачити. Проходьте, будь ласка. А ми вас заморозимо, напевне. Тут у вас є що накинути? Так, давайте. Готові? На вулицях пізнають? Без час. Безплатно в таксі, безплатно помити машину, годують, пригощають, аж незручно. У мене ж зарплата є, плюс ще там на рекламі можна в соціальних мережах дуже багато грошей заробляти, хоча я цим не займаюсь практично. Але я перестав людям в цьому відмовляти, тому що це ж їм приємно. Тобто, ну, я тут якась, тобто, маленький там фігурант, вони щось там мені по машини заправляють. Тобто така проблема в Запоріжжі ти став. Кажуть, за вас розрахувались. Ми такі, хто ж? Що значить розрахувався? Кажуть, он там махають уже руками. Клас. Так, кажуть, ти ж казав донатити так, щоб припекло, от ми тебе заправили машину. Клас, тому... ви розчули мене. Да. Ну, мені здається, що ми до цього йшли, до такого суспільства, якщо так люди поводяться. Я в нашому суспільстві дуже задоволений ще з 14-го року, та ще й до Майдану. Я знаю зворотню сторону, коли ти комусь допомагаєш, там 8 з 10 будуть люди, які тебе десь потім забудуть, дякую, не скажуть і так далі, або не прийдуть тобі на немаленьку дрібничку допомоги, коли це треба було тобі. Тому що ми ж коли комусь, я допомагав, багато хто там розчаровується, особливо там з молоді, от ми допомагаємо людям, а люди потім там от нічого. Але ж ми не перш за все допомагаємо собі. Тобто ми робимо правильні речі для того, щоб свій світ будувати правильним. А чи вони вдячні, не вдячні? Тобто я бачив зворотню картину медалі всі ці роки, там з 2005-го, коли ти людям багато чого робиш, там ризикуєш за них, а вони потім десь там ще щось, якісь там капості, підкольчики пишуть. І тому, коли 14-й рік почався, я бачив зворотню вже тепер позитивну сторону, і я можу порівняти якби і негатив, і позитив. І я переконаний, що у нас чудове суспільство. Для мене дуже важлива така штука – вдячність. Я часто питаю про людей, які щось роблять для країни. Я питаю, чи вам потрібна вдячність? Багато кажуть, що ні. Ну, я, до речі, точно не вірю. Потрібно. Мені здається, що потрібно, так? Так. Я побачила в тіктоку нещодавно військового, який казав, що його бісить, коли його питають журналісти. Я почала комплексувати після того. Я тепер не знаю, що питати. Тому що його бісить, значить, спитати, як там на фронті, його бісить спитати, чи вам страшно, його бісить спитати там про товаришів, та його це все бісить. Я думаю, боже, про що ж питати? Та? Ну, зазвичай розмови так і складаються там. А що на фронті? Ну, а хто розкаже, окрім як не люди, які бували на фронті? Та? Не хочеться, що зустрічати людей, які там не були, а розповідають зі слів. Та? От, тому, а що вас бісить, коли вас питають? Є таке? У мене насправді, коли люди мене десь зупиняють, от я буквально зараз сюди їхав, і хлопчик, який виїхав з Бердянська, окупована буквально зараз. Я так розумію, батьки десь загинули, тому що я питав про батьків, він каже, там все погано. Люди питають, особливо з окупованої території, хто вирвався або у кого там лишились близькі. У мене є там, ну, я ж не буду на кожного витрачати там 10 хвилин часу, а немає, тому що якісь справи, там люди біжать, я біжу. І в мене є там 3 хвилини людині пояснити, чому все буде добре. Тому я, в принципі, тут вже готовий на любе питання відповісти. І я, ну, готуюсь для того, щоб да, людина пішла там з хорошим настроєм. Така моя, якби, функція. Такого, щоб мене щось бісить.
Та нічого, мабуть, не бісить. Я вже просто, у мене ж завдяки філософській освіті, то дуже до цього всього ставишся спокійно. Я думала, що ви скажете, люди питають вас, якщо ви проходили там той чи інший населений пункт, а як там, скільки зруйновано, скільки людей живуть, скільки того, такого не питають? Не питали. От за зруйнованість нікого не питали. Ясно. Лідер ультраправого руху. Це те, що написано в Вікіпедії про вас. Дуже хочеться спитати, а як війна впливає на... От в Вікіпедії буде щось змінено після війни про лідера ультраправого руху? Чи залишається ультраправі? Це моя... Якщо би там людина займалась там політичною справою, то треба б в Вікіпедії давно вже скоригувати. Зараз мені, до речі, от легендарний розрахунок Стугни, один з про них писали, там і статті писали, і виробник Стугни казав, що один з найрезультативніших розрахунків. От він зараз у мене підрозділі, мій товариш, друг Мойва з 80-ки, і він мені сказав, що зробить щось погане, якщо от він вже сам переробив Вікіпедію, то почав робити. Я кажу, давай якогось там попросимо журналіста якогось. Він сам це все зробив, і просто я маю затвердити правки. От зараз вже це згадав. І мені стало знову соромно, що я досі це не доробив. Там багато чого перекручено, багато чого є додати, якийсь хороший цей шлях, і люди заходять, читають. Ну я, в принципі, так дивлюсь, що в будь-якому випадку там написано якісь там капості, не капості. По модулю, якби твій шлях це є ти, його неможливо так спотворити. Навіть те, що кажуть вороги, все одно люди розуміють, ага, це отак от перекручено там або не перекручено. Тому я думаю, що Вікіпедія зараз поміняється, ну тому що мені вже стало самому неприємно, що дуже багато людей заходять, читають, вони десь там, ну так, не те, що вони жахаються, їх це все дуже ангажує. Там, ви не погоджуєтеся з тим, що ви ультраправі? Ні, ультраправі це все погляди, було кліша трансформації, тобто ми були там патріотами, потім стали націоналістами, потім в медіа ми стали там, по-моєму, там якось там правими, потім ультраправими, потім там якісь там радикали, ні, ще були радикали, десь був етап, коли починали писати там громадські, різні лівацькі помийки, заборони, там Amnesty International почав називати це радикалами, потім там ультраправі, потім неонацисти, і потім, в принципі, не знаю, вже там якісь люциферіанці нас вже прикрутили. Ну, це такі закономірні, вона якби йде на медіанакрутка, тому що затримали колись там цього бойовика, там терориста. І громадські, як це не спозумів, нацисти затримали російського терориста. Ну, не ліпиться. А нацисти затримали радикали затримали. Да, там, там мілітанта Донецької Народної Республіки. Ага. От мілітант Донецької. І воно ці семантичні війни, я ж в цьому теж добре розбираюся, як от словами, так і воно оп, і так, і ти вже заголовочок прочитав, вже зразу все понятно. Ну, війна триває, тобто вона в тому числі от в таких значеннях слів в виборі от лінгвістичний фронт в цьому сенсі. Тому політичні табори на фронті. Наскільки людина ще, ну, висловлює свою політичну позицію на фронті? Наскільки це актуально там, в боях? Я, по-моєму, за повномасштабку, за півтора роки, ну, окремо, коли сідаєш говорити з бійцем, там, спокійним Тенгрі, легендарний спецназівець, от, це ще Херсонщина була, то, ну, він там згадував, чому він пішов там зі спецпідрозділу, коли там було багато з боку влади просто, ну, нехтування потребами розвитку цієї сфери. То так була критика. Хтось критикує там десь Зеленського, хтось там Порошенка, але от такого, щоб я не застав ці баталії. Ну, в принципі, в основному ж я спілкуюсь з нашому середовищі, тобто наш підрозділ, там багато дуже груп, там молоді, мотивовані, дуже багато націоналістів, вони розуміють, що у нас якби свій шлях, і ми там не зважаємо на якісь оці от змінні політичні, які якби, ну, не грають якось там. В форматі якби нашої священної війни це дуже дрібні якби параметри для того, щоб про них реагувати. Тому от, ну, але навіть коли з піхотою десь от там спілкуєшся, не щоб ти приходиш один проти одного не налаштовує їхні. Такого не маєте взагалі. Ну, а так, які актуальні теми обговорюються, коли відпочиваєте? Я навіть так не знаю. Та, в принципі, на війні говорять про війну. Якісь стандартні там гумор, жарти, підколи. Само собою, що чоловіки – це як великі діти. І там щось, зарплата прийшла, ой, а не прийшла, а там скільки буде бойових, куплю собі те, куплю собі це, там, а там поможу товаришу, там думав щось купити, вже не куплю, тому що все поможу там товаришу, йому там потрібні, що вони там на Мурманському напрямку. Тобто такі от балачки. Визначена якась така сфера, що про що не говорять. Обурюється тивом, звичайно, і це допікає. В принципі, я стараюсь в підрозділі, наприклад, до тих, хто там в мене підлеглі, цю тематику якби не підіймати.
менше, щоб не робити людям неприємно. І тобто ми сфокусовані на своєму, я на себе беру от там десь клівітати на різних покидьків, уклоністів і так далі, корупціонерів. А бійці, щоб менше себе, ну, відгорожує їх від цього. Але воно проривається от буквально на днях. Я там тиждень тому запостив бійця, який був обурений, коли там збори вже скоро будуть наш. Ну там як був якийсь там дизайнер, у нього у Львові вибило шибку, і він на це кинув збір і каже: на шибку і на те, щоб там на лучшу жизнь. Mm-hmm. І зібрав 150 тисяч гривень. Mm-hmm. От і зібрав, і йому всі кажуть: ну ти не охренів. От а він там потім ще викладає, він виявився там ЛГБТ-активіст. Він там: дякуємо, ми з коханим, якби вам всім українці. І йому і всі пишуть: так, ну ти дай на Збройні Сили, наш ти 150 тисяч на шибку. Тим більше Львівська міська рада заміняє ці шибки. Ну і от таких історій вони ширяться. І оце от уже допікло, в тому числі наших військових. Вони вже почали такі отак відеозвернення робити. Мені скидають, каже: слухай, оце от я хочу сказати. І дивлюсь, оце от працює. То про те, що в тилу відбувається, це впливає, звичайно, мотивацію бійців. Угу. От стадіони, оці мільярди, всі це чудово розуміють, воно сильно впливає, це, ну, небезпечні тенденції, які держава має жорстко пресікати. Угу. Багато грошей витрачаєте власних на війну? Ну, я думаю, що я не знаю, як бійці розпоряджаються своїми зарплатами. Не зустрічав, щоб хтось там щось собі намагався накопити на щось. Може, хтось копить. Мабуть, хтось робить якісь там заощадження. Я якби заощаджень не роблю. У мене там є якийсь там баланс. Ну, мені простіше, да? Тому що у мене є якби там Телеграм, там Інстаграм, якісь сіти. У мене, навіть TikTok у мене є. Журналістка знайома веде, Насті велика подяка. Тобто я там можу на рекламі там зробити, бо якщо би ставити таку мету, там кінчилась війна, ми перемогли, тобто там я вже можу йти працювати там кудись, якийсь там бізнес робити. У мене є там медіа, ці всі ресурси. От, тобто мені простіше. Ну я, в принципі, ніколи не парився, я якось не живу заощадженнями, я живу от в цьому історичному потоці подій. А скільки зараз зарплата у хлопців? Зарплата у нашому підрозділі переважно десь буде 1050-90. В залежності від того, нуль чи не нуль, так? Так, да, скільки бойових, скільки виїздів, різні групи, різний порядок. Там хтось виїхав на навчання за кордон, хтось там десь при штабі, там злагодження, переводи з підрозділів підрозділ, тобто коли йдеться перевод, ти втрачаєш там, поки тебе там і так далі. Сама структура підрозділів, поки там. Наскільки там справедливо відбуваються ці нарахування у вас? Ні, у нас цим проблем немає. Тобто в цілому, я думаю, що Збройним силам, це не моя думка, це от я чув від представників Генерального штабу, що вони розуміють, що оплата має бути вища, особливо бійців на нулі. От піхотні підрозділи, десантно-штурмові підрозділи, тих підрозділів там сил спеціальних операцій, які ходять в штурмові якби дії, то треба зробити більшу зарплату. Можливо, десь обмежити тил, тому що тут це не десь буде сумно, звичайно, національній поліції, але все-таки людей стало набагато менше, менше злочинність, комендантська година, якби багато речей спрощено. Тобто служба все одно вона є важка, але все-таки трошечки навіть вона полегшилась від ранішніх часів, і трошки тут обмежувати зарплатні фонди, щоб збільшувати штурмову частину. Тому що зараз, коли боєць піхоти, отримуючи навіть там, не знаю, там лейтенант, він буде отримувати десь 1130, якщо у нього повністю там на передовій. Ну, в будь-якому випадку вони будуть скидатися там бензин, ремонт, автотранспорт. Не у всіх є волонтери, на волонтерів не всіх не вистачить. Тобто плюс це бійці за свій кошт можуть? Дуже часто, так. Часто. Дуже часто лагодять, купують, і це тоді все влітає просто за секунду. Ну, ціни ж, я не знаю, наскільки що виросло, тому що я там не дивлюсь, я просто так, що розумію, раніше ти щось скупив там, це було б 800 гривень, ти скупив, зараз дивишся там 2000 гривень. Там. Ну, це є смішно, тому що ти розумієш, що дуже виросли ціни. І я розумію, що оці 130 тисяч там бійців, а якщо у них ще сім'я, діти, то це, ну, заощадження, думаю, майже не лишаються. Це правда, що там, де ближче до лінії фронту, і ті, хто торгує, ті просто завалюють ціни до небес. Фронтових там, умовно, містах, вода, кока-кола. В фронтових містах Запорізької області зараз, по-моєму, оренда, казали, якщо взяти там якийсь чи квартиру, чи будинок, там десь завалює вже там. Ну, це таке забите якби містечко, і там просто периферія. Там може бути там 1000 гривень, 1500-1500 гривень за добу. Там, кажуть, скоро будуть бабусі їздити на майбахах і доганяти дідусів на Роллс-Ройсах. Фронтові кафе, от в Покровському, наприклад, я такі заходжу в кафе, і ми такі щось там, ну, ти
там буває, туди заскакуємо там раз на пару діб. І ти приїжджаєш і щось береш, і говориш, щось ми взяли так. І говориш, що тут у нас так 1500 гривень, ми взяли там якийсь кофійочок якийсь, а там уже кава по ціні, як в Києві, якісь оці там раб в смузі, шейк лате. Тобто там, ну, гривень там 200 десь, там 150-180, якісь там такі, типу, які, там, кава з чимось. Тобто, да, ну ціни ростуть. Ну це ринок, така вона якби справа. З другого боку... Ні, ну ринок, але ж, знаєте, це ж наша армія. Наша армія воює, тому я от думаю, держава повинна втручатися в цей процес і якимось чином регулювати ціни. Ні, ну тут в тому, це кафе, то що я бачив, там ціни деруть, ти можеш обрати те, що дешевше. І в деяких виросли ціни, в деяких не сильно виросли. Тобто це так воно. Ти сам обираєш, куди йти. Тут ти можеш піти в шаурму, а тебе стабільні ціни. Ясно. Як в прифронтових ставляться до військових? Ну, мене пізнають часто, тому я не можу тут виступати якимось індикатором. Та, мабуть, я думаю, само собою, дуже багато військових, це зріз суспільства, різні бувають історії. Але те, що я зустрічав прихильне ставлення і оці діти, ти буває, коли їдеш якийсь задовбаний, там воно все десь гримить, стріляє, і ми виїжджаємо ці прифронтові села і думаємо, що із-за того, що йдуть війна, там людям це дискомфорт, може прилетіти. І що вони можуть на це якби, ну, рефлексувати так, що нас все набридло, і оці військові все через них. І ти виїжджаєш так на це село, і там, наприклад, гуляють діти і дорослі, і ти чомусь одразу думаєш, ну тому що там от позаду лишилось якби пекло це все. І ти їдеш стомлений, ти думаєш, зараз вони будуть, ну, обурені, тому що ти якби несеш оце все туди, назад, якби в прифронтові ці мирні села. А вони всі починають от махати руками, там плескати в долоньки, діти і дорослі, і ти зразу такий, опа, розумієш, що це от твоя земля. За час війни цивільне населення в усіх, в принципі, землях. На Донбасі у нас жінка відмовлялася, вона не взяла у нас гроші за оренду, наприклад, сільської хати. Категорично. Ми вже думали кудись там сховати якось їх. Вона каже, якщо сховаєте, я там просто прийду, он там воякам через дорогу віддам, типу, все, я не буду брати з вас кошти принципово. Причому вона у нас бачила перший раз в житті. Це було ще вересень минулого року, коли ми там заїжджали. Тобто зараз тут вже більше військових, вже може не так все просто. Але це був яскравий прецедент. Донбаське село, просто ми от шукали, де нам переночувати, там треба було кілька діб. Для це які виїзду. Області? Що? Про які регіони, які області? Це Донецька область, це в районі Донецька. Було, зараз згадаю. Десь в районі Константинівки. Ну просто село, і ми через голову сільради знайшли там вночі, якби треба заселитись, тому що заїхало там кілька груп, ми то не поміщались. Нам треба на кілька діб якби приміщення, і вона дала нам телефон жінки. Причому вона не казала, що якісь там, просто каже, наберіть і скажіть, що ви військові. Не казала навіть, що там, ну якось вона забула, там, що ми від когось там, від цієї сільської ради чи як. Жень, аж до ній багато? Ждунів? Теж є, звичайно. Я їх, ну, я ждунів в цій фазі війни, я з ними мало стикаюсь. Це в 14-15-16 році у мене було дуже багато різних персонажів. В 14-15 у вас був батальйон заточений, та на, і ваша робота була заточена. В тому числі, на виявлення ждунів, так? Так. Да. І тоді да, багато хто й на обмін пішов. А зараз випадково там Нацгвардія там затримала. Це було ще, ну, це було рік назад. От у мене за цей період часу був тільки у мене було три ждуна. Це от в кінці травня 22-го року. Це була велика новосілка. Оце де зараз іде наступ, Веремівський виступ, де пішли на зараз на Старомайорське. От ми там все були знайомі місця. От і ми там пробули досить тривалий період часу, і от там Нацгвардія затримала якихось підозрілих персонажів. А я ж знаю, як з цим працювати, то я тоді під'їхав, і ми тоді передали їх контррозвідці. Так зустрічається, да. Я розумію, що багато десь може бути які коригувальників, агентури, наркоманів. Ну і у нас стикався боєць. У нас там така історія була, що до нього цей от ждун прямо так доколупався, почав там, а от що сюди приїхав, каже, як це сюди, каже, я от з Донецька, а це Запорізька область, це от наша одна з бойових груп, каже, я так, ми ж Запорізька область, ти з Донбасу, ти мені скажеш, що я сюди приїхав. Виявляється, цього ждуна кілька разів поліція вивозила, от там є якась, я так розумію, десь точка, де можна там піти туди, і вони кажуть, іди, іди. Ну, може, він постійно до людей от придирався. Ну, він довів бойця, якби, то отримав на горіхи вже сильно, поліція приїхала, вже посміхав. Що вже допросився свого. От. Але тобто є такі агресивні форми. Я розумію, вони, в принципі, є всюди. От ми ж бачили, що це ж така пропорція, вони в Америці є ці ждуни. Тобто по суспільству вони присутні. Ну там вони ждуть Трампа, вони іншого ждуть. Да, тобто присутні вони, присутні, звичайно. Треба це розуміти, що треба бути обачним.
Це на фронті. А от я, до речі, коли їздив по воєнних от задачах, ми виїжджаємо там чи там на по зброї переговори, навчання груп. Я заплив уже. Я в Польщі був, мабуть, більше, ніж до того разів три. Я вже цю Польщу об'їздив. Ну, бо коли ми там зустріч, поговорити, подивитись. І мене в Варшаві, мене якраз білоруські ждуни, і білоруські і українські там змішані ці. От вони мене побачили. Короче, от карасі. Вони мене сфоткали. Типу, добре, що там не було обличчя інших представників групи, не видно, бо там були люди, кому не можна бути взагалі публічними. Тобто навіть от в Варшаві там якісь білоруси були і наші, я не знаю, вони з Донецька чи откуда, але українці, от вони там, от карась, вони не потішка сфоткали. Я пам'ятаю цю парочку, це були такі, їм років десь так під 50 були, і три от їх було, дві таких жіночки і чоловік, я от проходив, там вони такі якісь от з'йожилися, я думаю, наверное, русські, я почув українську мову, а потім опа, і фотка моя. От, тому ждуни, да, вони повсюди є. Ще націоналіст, радикал, ультраправий, фашист, я не знаю, що вони там ще вам можуть приклеїти. Та, але ну, впізнають, бачите, якщо в Варшаві впізнають, то це впізнають, все. Впізнають, і популяє. Всі, хто мене не люблять, жоден до мене не підходить з критикою. Підходять тільки симпатики. Знаєте, я про що хотіла з вами поговорити? Вже, я ж кажу, я з комплексами, та, і про війну вже боюсь питати. Ну, і мені здається, що ви навіть так знаєте, я бачу, як ви розповідаєте блогерам та, про війну, про що відбувається на фронті, але мені здається, що ви розповідаєте і дуже багато говорите, але так чи інакше, знаєте, ви як, ну, трошки як закриваєтеся, тобто ви не все розповідаєте, ви не даєте таким, знаєте, поганим емоціям. Ви навіть налаштували себе, ви сказали, що ви Соболєва зустріли на фронті, і він вам розказав, що вам треба працювати пропагандистом. От, і мені здається, що ви такий позитивний пропагандист того, що відбувається на війні, і погано ви мало що говорите. Тому, користуючись нагодою, що я все-таки зустрічаюся з історичною постаттю, а людина, яка вже більше там 20 років та примені в політиці та примені в активних діях, це вже все-таки історична постать. І я користуючись... Це ви про мене? Так, да, звісно, про вас. І користуючись тим, що у вас ще філософська все-таки освіта є, я хотіла поговорити про те, як ми розвивалися як держави, як ми становилися і куди це може іти, знову ж таки. Враховуючи 4-й рік, шанс, враховуючи 13-14-й рік, шанс, ви говорите, ви задоволені нашим суспільством. А в мене, знаєте, є такий когнитивний дисонанс. З одного боку суспільство, а з другого боку те, що прийнято казати політичні еліти. І чомусь другі постійно підводять оці запити суспільства. Але, ви кажете, задоволені. Але і суспільство теж є претензія, тому що ми виходимо на помаранчевий Майдан, ми досягаємо свого, та Ющенко приходить президентом, і далі ми розходимося по будинках, і, ну, так би мовити, ми віддаємо їм всю повноту влади, ага. Розумієте? Потім вже, коли там 5 років закінчується, ми такі згадуємо, о, 5 років закінчується, насипаємо претензії, та йдемо на вибори. Ну, тут нас працює, ми ходимо, ми там голосуємо ногами, як то кажуть. Але чи які у вас претензії от до політичних еліт, і при тому, при всьому, що ви задоволені людьми, можливо, і люди не допрацювали в конкретно от в тих ще подіях, з 4-го, 14-й? Угу. Я додам тільки ремарочку стосовно мого настрою. Я би не точно думаю, не пропагандист. І я не в форматі, я розповідаю людям тільки хороше, а сам я знаю там купу поганого, і я в це не вірю. Так воно сталося, це може не подобатися з родолюбом, але от позитивні речі, про які я казав, вони збуваються. І це якби дає мені якусь там переконаність в тому, що я подальше, я кажу. Я добре розбираюся в тому, що відбувається. На тому рівні, який мені дозволяють якби події, плюс у нас є офіційні оцінки наших державних органів, які можуть не подобатися комусь, що Буда нам сказав, що ми зайдемо там в травні в Крим влітку. Но ми ж не знаємо, які перед цим ставились цілі. І керівник державної структури може ставити за мету, робити певну дезінформацію для того, що там було перекидання військ і так далі. З другого боку, могли десь помінятися плани, щось могло не вийти. Но в цілому та стратегія відбувається так, як вона мала бути. І в березні місяці 22-го року, якщо я не помиляюсь, було озвучено, що війна буде протікати по трьох фазах. Про це казали всі. По-моєму, це казав Буданов, це казав Арестович, це, мабуть, казали і, думаю, представники Генштабу, що буде три етапи. Буде відведення військ, вони втечуть Київ, Чернігів, Сумщина. Далі буде вони спроба на Донбасі провести операцію.
скоротивши лінію фронту. Коли не вийде на Донбасі, у них буде тоді, ну, тупік, куди ще наступати, якщо на Донбасі. І тоді у них почнеться внутрішня смута. Розуміючи оці вихідні дані і спостерігаючи за от життям російських військових, коли я дивився за пригодами бойового духу і структури Вагнера, то я ще десь, мабуть, в лютому, в березні я казав, що допускаємо, що буде відбутися якась така смута. І потім, коли це сталося з вагнерівцями, там деякі журналісти кажуть, там, як це ти угадав, як це ти, це неможливо, там, ти вгадав це, ти про це казав. І так само, от, як військові знали, генштаб знав, і всі розуміли, що це лиманське угрупування, яке зараз там наступає на Куп'янськ, що воно там є величезне, для всіх був сюрприз, вони поперли, всі це знали. Тому, що тут я хочу сказати, це просто важливо для сприйняття цієї інформації, що я не розповідаю людям якихось там ілюзії, фантазії, чи як би воно хотілося. Стосовно воєнної обстановки, я особисто сам мав розвінчення, у мене була така транзитний період, ну це трошки важливо, бо про війну затримаємося. От в Запоріжжі три наступу йде безпосередньо там оцих трьох самих гарячих точки. Я в деяких напрямках там працювали наші групи. Я був там на командному пункті, де різні підрозділи працювали, і спостерігав за цим боєм. Причому там були мої товариші. От вони там по землі бігали. Там от бігала там підрозділ братства, наприклад, багато кого я знаю. Оці всі люди, яких я знаю вживу, от вони там бігають. От там прильот, там знищена медевак, от там забирають люди, там втрачений зв'язок. От вони всі бігають. Це люди, яких я знаю там 15 років, от вони зараз тут можуть загинути. Це все спостерігаєш. В других точках, от там Роботіно, то я навіть з нашими групами, ми часто, я дивлюсь там, як у нас що працює, там технології, тому що у нас там нові оці дрони і так далі, тобто ФПВ, це окопна зброя, по суті, ти з першої лінії працюєш. Ти не ходиш якби в штурм, але ти працюєш дуже зблизька. І там купа нюансів, як воно все працює. І для того, щоб розуміти, що говорить виробникам, як говорити там з генштабом, як наші групи, тактика, застосування цього всього, то я із цими групами постійно шастаю. І відповідно ти ж спостерігаєш там піхоту, нацгвардію, хто наступає, десантники, говориш, спілкуєшся. І я так всюди пролазив і думаю, ну, мабуть, не вийде. Ну, я про це не кажу в ефірі, я просто роздивлюсь, сам собі кажу, ну, мабуть, ну, нічого, будемо чекати там ще якихось період, вікно можливо. А потім ти в кожній точці, де ти перебуваєш, дивишся, ну, без шансів. Там раз, два, три, не виходить, думаєш, ну, окей, щось будемо жити так. А потім стається, бац, там прорив. Потім ти зустрічаєшся з нашим там іншим підрозділом, яке працює трошки глибше, дивишся, знищили те. Потім пішла статистика, і ти розумієш, що війну, з конкретно от, через оптику одного окопа, ти ніколи не зрозумієш її хід. І ти ніколи не зрозумієш їх з одної бригади навіть. Це тільки видно з вершини генштаба. І він, на жаль, нас не підводив. Тобто ми бачимо, що то, що нам озвучені плани, вони спрацьовують, і це дуже сильно вселяє довіру. Росіяни не мають цієї довіри. Вони розуміють, це ли спецоперація непонятне, довіри до командування немає. Куди це котиться, не зрозуміло. Перспектив немає. Окупувати Київ ні, Одесу не окупувати, і взагалі контрнаступ їхній, вже вони розуміють, що сумні туди би втримати те, що є. А з нашого боку, навпаки, є довіра. Я так розумію, втримати те, що є, це ціль. Що? Втримати те, що є, це ціль зараз, так? Да? А з нашого боку ми можемо довіряти командуванню. Тобто є це дуже велика блага, якби новина під час війни. Це рідко коли таке буває. І наша держава з нами дуже сильно щира. Вона обрала ж політику. І я так не була десь, мабуть, це на ставки там головнокомандувача, там Зеленський, Залужний. Військам це йде в плюс, ця щирість. Що? Щирість військам, звичайно. А суспільству? Я думаю, теж воно отверезує. Воно тверезить. Суспільство починає десь трошки вибрикуватися, починають якби там командувати з Фейсбука якби військами, або там що треба робити там з НАТО, з ким як переговори вести. Но це там певний сегмент. В цілому, само собою, це реалізм. Тобто є у нас проблеми, є проблеми там, є успіх, і у нас не так, як в Росії. У нас не працює цей маховик пропаганди, і коли він не відповідає реальності, іде розрив між тим, що відбувається. І тим, що каже влада, ти не довіряєш владі, це дуже серйозно. І от зараз, в тому числі, там, де контрнаступ, да, коли, от, що таке розрив? Це коли радіоперехвати кажуть, там, нужні десантики, там, нужна підтримка. Це от якраз напрямок був, де зараз найважче, там, оцей Васильівки, в тому напрямку П'ятихатки, це все. А в радіоперехвату кажуть, десант, та ні. Він каже, так він вже є, як вже ж то прислали. Кажуть, ні, вони 500-ті, відказники, вони не будуть висуватися на підтримку. Тобто вони є, десант як би є, але його ні. І отак от, і коли нібито командування є, його немає, це дуже сильно прибиває мотивацію. А з нашого боку, те, що роблять наші війська, це абсолютно неможлива задача для світу. При відсутності кратної переваги в особовому складі над противником, при відсутності переваги в артилерії, при перевазі противника в повітрі, при ешелонованій обороні, яка готувалася місяцями, при тому, що
недостатній кількість якби там підготовки в будь-якому випадку. І ти, ти не оце от бозна що там стмуть аракані, які приїхали сюди там заради грошей, якогось там комплексів, там реалізувати собі, там повоювати, якби вивищитися там. Там його чеченці гвалтують, кадировці, а тут він приїхав, щоб я можу ограбити, що-то там убить, помародерить. Йому ж не так же за унітази треба було. Важливо було вкрасти сам факт, що я тепер власть. Тобто у них мотивація зрозуміла. А з нашого боку, якби пристойні люди, часто якби підприємці, відомі так далі, там від музикантів до там мільйонерів, і вони залазять в окоп. І у нього є мотивація якби вижити, тому що він зашитіше себе представляє. Він іде в цю атаку. І коли так, як воюють наші, як вони наступають, це, в принципі, мабуть, будь-кому би підняв бойовий дух. От, ну, робиться просто неможливо. От вони там, іде колона, неправильно був вибрано маршрут, їх розбивають, повні, ну, там дуже сильні втрати, вони би могли розвернутися. Вони далі йдуть в атаку, і вони заходять. Це все таке, це звичайні, це не якісь там, ну, не те, щоб там специфічні, але там ідеологічні підрозділи, де там більше там націоналістів, там наші, там Азов, там ДУК 67, а це от звичайні мехбригади. І ти, коли, і вони от чіпляють прапори, десь демаскуєно, от він під цим прапором іде в атаку. Коли, звичайно, таке бачиш, що це дуже сильно справляє враження. І тому ця мотивація, вона шалена, і, а мотивація на війні – це ключове. Ви говорите, що ви розпізнали, як ця війна може протікати, та? І ви абсолютно, не дивлячись на те, що у вас може бути і окопний погляд, та? І ви бачите тільки одну ділянку. А ви можете зараз сказати, от, як може відбуватися оцей наступний етап, осінній етап? Я думаю, це моя чисто суб'єктивна думка з того, що я там розумію, як у них там пішла логістика, куди ми б'ємо. Ну, от, наші глядачі бачать, знищено один з нових танкерів, ну, його дуже сильно ушкоджено, будемо вважати знищено, бо на цей період часу, до кінця війни, я думаю, це вже не стане в Австрії. Танкер, великий десантний корабель, у них їх ще лишилось там, бодається, штук 15, це ще в якому 2006 стані там і так далі. Тут по Кримському мосту постійно прилітає. Міст Чонгарі, міст Вгініческі, в Чонгарі автомобільний міст. І ми дивимося таку цікаву історію. А це все йдуть артерії, які пішли оттуда, на Запорізький фронт. І ми розуміємо, що якщо зараз Кримський міст такі одну опороньку залізничного моста, вона зникне, а вона по-любому зникне, то вся логістика просто вмирає. І далі почались човни, а по човнах вже йдуть удари. Тобто ми бачимо, що ми ще тут думаємо за Роботіна, а Генштаб і ГУР, у них вже човни, які будуть актуальні через там 2 місяці, мабуть, там чи може навіть і 3. Тому що запасів якісь є. Південь, правильно? Що? Ми йдемо на південь. Ну, з вірогідністю зараз так великою, тобто бачиш, що фронт туди рухається. Я думаю, що, ну, це не прогноз, це просто мені чомусь здається, що ми вже будемо, от, навіть не так, я би сказав, щоб бути конкретнішими. Не важливо так зайти в Мелітополь чи Бердянськ, як перерізати сухопутне сполучення. Сухопутне сполучення буде перерізане, коли буде там просто смуга, там кілометрів 30, яка буде вся прострілюватися, якщо не хімарсами, то свольною артилерією. І відповідно тоді неможливо буде забезпечити. І тоді немає Кримського моста, немає сухопутного сполучення. Все, Крим, це у нас буде така ізюмінка. І тоді, тоді оця вся ціна кривава. Треба судити про цю операцію контрнаступу, тоді, коли буде її фінал. А чому, коли буде її фінал? Тому що зараз важко, дуже важко. Ми протискаємо, ми несемо втрати, інколи помилки, інколи кричущі помилки, але війна, якби, вона вимагає лише перемоги. Тут не можна зупинитися, давайте потім, там і так далі, тому що потім противник стане сильніший, буде ще гірше. Тому вона триває так, як вона триває, є якісь помилки, робляться якісь висновки, десь не робиться, це все купа нюансів. І ми робимо цю задачу, і от коли ми вийдемо до кінця, наприклад, цього етапу контрнаступу, буде видно результат. Коли вони будуть з Крима, от на надувних там цих гусях тікати, коли вони будуть ці десантні кораблі грузити лексуси ФСОшників, тому що ж переконані, коли вони будуть тікати, а хтось каже, там мені машину потрібно вивезти, у мене тут куча імущества, і вони будуть випіхати цих чмобіків, давай мої лексуси. І, а все буде прилітати Хімарс, от тоді будуть сидіти в тому числі всі от наші поранені бійці, всі, хто вижив, всі, хто в цьому приймав участь, в цьому жасі штурму, і вони будуть тоді отримати певну компенсацію. Вони побачать, от, що вони зробили тоді неймовірне, щоб потім от ворог просто поніс кратні втрати. Тому що війну можна оцінювати лише от в повному. От, до, коли закінчення, до завершення певної так, операції. Та? А скажіть, от ви говорите про те, що, ну, мету ви знаєте, та? От зараз, яка має там бути до осені зроблена, та? Робота. А скажіть, відчувається те, на що готові наші західні партнери от з вашого окопа? Ну, це ж можна рахувати і по, там, по озброєнню, яке вам видається, та? І по тому, наскільки вам керівництво говорить, там, ми активно працюємо чи не активно працюємо. Умовно кажучи, я до чого веду. Наскільки є рішучість
Крим – больова точка. Наскільки є рішучість все-таки працювати по Криму і забрати його назад в Україну? Буде трошки специфічна ситуація. Я міг би, думаю, неформально отримати багато інформації від людей, з ким я спілкуюсь. Но я, чесно кажучи, от спитати там, що там, куди піде 10-й корпус, які там рубежі, а що потім буде далі. Я з нашою стороною, я не цікавлю, я міг би, я думаю, мені, в принципі, навіть десь озвучили, я їх спеціально забув. Наші втрати, от скільки приблизно там по різних там от цих речах, які можна там, породах військ можна знати. І спеціально забуваю, тому що якщо мене це розчарує, якщо багато їх, мало, і що це значить? Тобто, що я зараз буду щось міняти, я буду там влазити там, в структуру там, ССО чи ДШВ, як у них це відбувається, я не буду в це влазити. Впливати значить міняти. Міняти, коли це вже зараз воно в бою, це практично неможливо. Плюс рівень компетентності. Ту сферу, в яку нас занесло от, волею командування, тобто ми цього не хотіли. От мені, коли буде там от, писати цей воєнний шлях, тобто ми прийшли не воєнкомат. Да, це ми собі обирали, звичайно, ми знали просто, були бойові офіцери. Кому ми довіряли, ми от прибули туди, поступили в частину, якби сили спеціальних операцій, нас оформили, виконували задачі, були задоволені. Потім там був процес, який ми допомогли врятувати. Почалися певні там колізії в реалізації. Я потрапив до Залужного через знайомих офіцерів, тому що є така важлива проблема. Він сказав, от робить так, так, так. Тобто він, ну, не, ми, у нас там було бачення, давайте ми так, так, ну, тому що ми підрозділ. Він зразу розпорядився, як це воно має бути. Відбулися там певні процеси. Це нам визначило командування. Ми їх реалізуємо. Тут більше новизни. Тут от навіть ці ж самі ФПВ-дрони, тобто це новинка, іграшка, по суті, яка вбиває, вона постійно розвивається, розвивається противник. Тут вже вистачає там десь мого розуміння процесів, плюс так, як я це все дивлюсь, наші фахівці, здібні хлопці, якби це все пасіонарі, націоналісти, то в цій сфері я можу десь там бути компетентним в тому, що як воно має відбуватись. Залазити в сферу там мені артилерії, танкісти, ну це було б смішно, навіть якщо знаєш там, ой, там все погано в якихось там військах. Ну я в цьому не маю військової освіти належного рівня такого, щоб це аналізувати. По-людськи, я знову ж таки по-людськи вже чудово знаю, для того, щоб в чомусь розібратись, бути висловлювати судження, треба, по-перше, дуже гарно зануритись, подивитись всі сторони за і проти і протяжність часу, як воно відбувається. Тому до чого я це кажу? Я міг би поцікавитися, як відбувається там операція, але я це не цікавлюся, які втрати. Але я спостерігаю те, що каже противник, те, що викладає там, тому що західна преса, видно всі ці карти, логістика і так далі, розташування російських військ, пересування. От зараз ці дні, там середина серпня, вони вже кинули стратегічні резерви на запорізький напрямок і, а, не запорізький, по-моєму, на херсонський. Вони бояться цих двох плацдармів, які виникли, якщо вірити західній пресі. І вони, очевидно, перерозглядають зараз взагалі те, як розвиваються події. Тобто нам здається, що це кошмар, і це кошмар справді є. Але для них кошмар це ще більше, тому що вони розуміють, що буде, коли ми цей кошмар переживемо і підемо далі. От, тому... Для мене кошмар, що вони можуть ще мобілізувати 300 тисяч. Вони будуть мобілізувати 300 тисяч, але вони їх будуть кидати от прямо з вагона в бой. Вони про це кажуть, і вони називаються чорний август і сентябрь. І у нас, в принципі, серпень і вересень. Так довго раз порадилася, якраз 24 число це виходить, да, екватор там вересня і серпня. І не спроста у нас сюди, туди незалежності. От два роки поспіль у нас, схоже, серпень-вересень – це дуже удачливі місяці. Там криваві штурми у нас відбуваються, але противник чекає великих трагедій. Це противник чекає. Причому я вже не кажу про те, що там це там пише якийсь там канал Стрілкова. Я це може не цікавить. Я заходжу вже на рівень там тих, кого я там можу поіменно знати. Вони маленькі, вони думають, що їх ніхто не читає, там або не читає, десь там ФСБшники не допрацьовують, і вони багато чого вивалюють, і це все багато чого збувається. Тому я мені приємно читати тих росіян, які вони. Ідейні, тобто вони фанатики, вони хочуть нашої смерті, там комуністи і так далі, такі щирі. Але вони за рахунок того, що вони ідейні, вони собі можуть дозволити казати правду. Вони самі собі дають звіт. Це, ну, я навіть не знаю, от коли зараз їх там пареньку ще прикопають в наших чорноземах, чи це буде добре. Ну, що може хай він ще писав, тому що по ньому можна де дивитися. Почитати, так? Да, да, да. Я теж почитую такі штуки, і теж це маленькі канали. От, да. І, звичайно, я вважаю за потрібне мовчати і не розпосилжувати те, що вони пишуть. Це вони для себе, для розуміння того, що в них в головах, яких в них емоційний стан. Да. Стосовно західних партнерів, нас передають дуже просто, багато. Розумієте, у нас просто зараз таке поширюється зраденька, як пляма, з приводу того, що штовхають до переговорів, і, очевидно, Київ будуть прогинати під це.
Я думаю, що переговори – це все медійний шум, їм треба заголовки, і тут дуже важко розібратися, чи штовхає, чи не штовхає, чи про це говорять, чи хтось щось чимось торгує, щоб щось там було. Я так само думаю, що і в політика там, США, там, при їхніх виборах, там республіканці теж не особливо поміняється, там буде більше-менш, ти нікого не знаєш. Там у них свої оці колізії, у них величезні політичні клани, між собою змагаються, і один підколює другий Україною, тому що це болюча тема, тобто тут, але не факт, що той переможе буде проти нас. Там от дуже багато цих підтечей, плюс ну, от західна преса, вони ж по суті зараз виконують роль, я так спостерігаю, ну, чисто якби агентурно. Тобто вони 100%. Там спілкуються з нашими військом і розповідають, які там контрнаступи. Вони там, а от бригада не змогла, а от іде кривавий наступ. Значить, давайте не наступати. Mm-hmm. Давайте не наступати, окей, давайте постоїмо півроку. У них тоді буде справді, вони весь досвід переймуть, вони підготуються, вони стабілізуються. І тоді вже реально ми почнемо знову казати про якийсь там наступ там, на Миколаїв. Тому що, а з нашого боку, західна підтримка, ой, війна стабілізувалась, і поток якби сразу не збільшиться, а десь там стабілізується або зменшиться. А у нас економіка, люди і так далі, то нам вигідно наступати. Нам вигідно наступати, по суті, навіть такою кривавою ціною. Тому що противник зараз видихався. Оце от велика така шафа, тільки це не шафа, якби яка там сервант. Ну, це... Євген, по фронту ще не видно, що нас хтось прогинає під переговори. Тобто керівництво вам ще не говорить, що там зупинимося або менше дають снарядів. Нічого такого немає. Снарядів треба точно більше. І точно треба, щоб на взамін там 20 підбитих Бредлі давали ще там 50-60, щоб Росія просто розуміла, що це безперспективно. І ця техніка справді рятує людське життя. Я от там тиждень тому була от атака, яку ми прямо спостерігали, там чутно було, як вони там перестрілка йде. То от танк підбився, да, там не вийшло з нього проїхати, ну екіпаж вийшов. Приїхала його евакуаційна машина рятувати, там вона теж підбилась. Ну вони теж всі лишились цілі. Да, у нас там мінус техніки, там мільйона, мабуть, на 4 доларів. Люди всі живі. Ці мільйони – це таке діло. Тут це головне, щоб люди були живі. Тому що це досвід і так далі. Тому техніка рятує життя, справді, західна. Но ми ж точно розуміємо, що захід, техніка ж передається дуже часто не нова. Часто там БМП перша від Капіталена, вона краща, ніж той же Бредлі, який передається там сильно БУ. Часто буває, техніка приходить, яка розрахована на пустелю. А от як третя штурмова, наприклад, у них їм передали дуже круту якби техніку, а вона для зимку, ці броньовики, треба купляти шини. Шини коштують мільйон, тому що шини там якісь Піреллі мають бути. Купи на кожен броньовик там ці шини. Тому що інакше він просто не поїде по багнюці, не розрахований, ну, не, це просто пустельна машина. І от таких от купа нюансів. Там передали гаубиці, хороші гаубиці клас, там оці там Л-119, М-119. А до них є прицільні дуже класні там приспособи, ну, різні там речі, щоб воно точніше стріляло і так далі, там вимірюється. Цих речей там немає. Вони коштують там копійки, це ж все у них БУшне є, вони поснімали їх. Тобто, там, або нам не треба, або нам не дали, забули. І от таких речей воно потрошки-потрошки. Треба розуміти, їм теж складно, але я абсолютно не погоджуюсь з тим, що ми можемо казати, що Захід нам нічого не винен. Тут не те, щоб він нам був щось винен, але те, що ця війна, ми в тому числі виконуємо їхні задачі. Ми ж тільки ринок газу, якщо взяти, як воно помінялося. І як Росія повишибається зараз купи якби, там, зон в різних куточках світу. То ця війна їм точно вигідна. Ми точно для них якби, є прикладом того, да, коли там, демократія, там, це ж по суті ми ж представник західного зараз світу. І саме ключове, щоб нашим глядачам було зрозуміло, що було б, якщо б ми програли. Ми зараз бачимо, як на окупованих територіях, ГУР навіть викопив, маємо статистику, скільки людей там мобілізували в окупаційні формування, тобто силою, як от погнали. Ну, в часі, це те саме, що було в часи там Совєтів і Жукова, ці чорнорубашечники, не чорнорубашечники, як там чорні бушлати, що просто людей позгрібали сів і послали на обой. Вони, коли почалась лютий 22-го року, вони послали на обой ЛДНР і ДНР. До речі, це дуже добре, тому що вони були дуже добре боєготові, а вони їх послали на обой. Зараз вони шлють на обой, що цих, що мобілізують на окупованих територіях. А якщо б Україна була окупована, по-перше, б вся Європа була в шоці, ой, Росія там така могутня, все, втора армія міра. Далі би вони на обой послали би спочатку всіх там галичан, потім житомирян, потім би ЛНР, ДНР, а потім вже би пішли русські. Чи втримала б цю навалу Європа?
В Європі ще щастить, що там Польща, де, в принципі, рівень там пасіонарності, там християнська країна, вони якби боєздатні, і вони все-таки теж слов'яни. Так, да, вони вже підтягнули 10 тисяч під кордони якраз да, з Білорусію. Так, у них серйозно, ну і у них є бойовий якби цей дух. А якщо б оця армія вторгнулася, я думаю, в Німеччину, це було б смішно. Ну там, само собой, НАТО і так далі, але в плані боєздатності вони б просто розбігалися. Ми розуміємо, що європейці, вони б не швили ці бабові атаки, вони б не стріляли з РПГ під Раварами, оце от відоме відео там по танку, і потім той, хто стріляв, загинув. І за кожним цим красивим кадром там більшість із них загинув. Воно робили це от отбору, це все було, якби ходили ж. Російський спецназ не ходить в диверсійні вилазки там 150 кілометрів. Наші ходять. Коли це західні союзники узнають, кажуть, оу, типу, це неможливо, да, там ха-ха-ха, це смішна задача. А сидить представник там одної структури, каже, так, а це можливо, каже, це мої люди ходили, мої товариші ходили, каже, це все можливо. От. І те, що здавалося б, як це може бути, росіяни бояться, наші не бояться, наші ходять, наші роблять. От. Тому ми, якщо б програли, тоді б західному світу було б дуже неприлавки. А Китай би цим скористався, Китай би тоді з Росією можна грати, і тоді б все було б зовсім цікавіше для Заходу в плані поганої ситуації. Тому вони нам певною мірою, ми на фронті, ми в окопі, це наша спільна війна точно, але ми-то в окопі, а вони не в окопі. Тому треба розподіляти, якщо ми не в окопі, то значить, да, вони нам виділяють шалені кошти, і ми економічно залежні, зброя, без цієї зброї були б вже гайки, тому що при таких масштабах якби війни, але її треба більше, і не треба це тягнути, тому що зараз, от, окей, ми зараз вийдемо, переріжемо сухопутне сполучення з Кримом, Кримського моста немає, вони відтягнули війська, це група войск Дніпр, група войск Восток, втікли всі в Крим, там через цей Чангар, там в бебі-боксах вже вони будуть переправлятися, окей, вони залишили в Крим. І далі НАТО каже, окей, чекаємо ще 9 місяців, там Бредлі, одне Бредлі в тиждень, і ще, і вони там уже будують просто таку гору з мін. От, сухопутне сполучення з Кримом, просто буде така гора з цих танкових мін, просто вони належать їх там, 3 мільйони цих мін, просто накладуть, щоб просто не приїдеш і не взорвеш. Ну, от щось таке воно вже буде. Хорошо, я вас питаю, у вас є претензія до нашої держави, що ми не робимо озброєння? Точно є. Я не готовий казати, що міг зробити, що не міг зробити міністр оборони, але те, що це все повна ідіотія, що ну, про патронний завод я вже мовчу, про нього там з 14 року говорили ще. Ну, міномети, там, от подібні речі, це просто смішно. Ну, ви зараз підійшли до того, і ми з вами, до того, що якщо раптом Заходу буде вважатися перемир'я, та, то будуть обмежені постачання озброєння, та? А у нас нічого запропонувати. Так, да, ми вийшли з дронами зараз на непоганий рівень, от, але з того, що, знову ж таки, росіяни, і наші говорять про росіян, то росіяни в дронах нас переважають поки що. По дронах в цій сфері я трошки дотичний, бо наші підрозділи тут працюють. Я не знаю, переважають чи не переважають, в цих дронах треба мати оцінки, які має Генштаб Богур, для того, щоб це стверджувати. Дуже багато зараз в інтернеті балагану, щось там у них мільйон, а ми там програли. Це все якби в основному персонажі йдуть, які самі на військовій службі, вони в цьому мало що тямлять. Ну, хтось там, щоб хайпувати, на себе там получить якісь там проекти. Я навіть не про хайп, я навіть про цей завод, який виробляє дрони, Шахіди. Схожі на іранські. Так, да, ну, тут же ж питання в тому, скільки їх будуть виробляти в умовах цих санкцій. Та ще з комплектуючими західних країн. Да, побачимо. Як по ланцетах. Було дуже багато, що їх там роблять набагато більше, мільйони, і всі там погнали цю російську іпсошку і так далі. Це російська іпсошка скористалася вереском там окремих наших цих, типу, там, диванних аеророзвідчиків. От вони вирішають, все, Росія, безпілотчики, і вони, Росія, випускає зразу завод ланцетів. Но це була деза, тому що кількість використання ланцетів, там, травень, червень, липень, воно приблизно стало. Ну, це ж все заміри йдуть по фронту, кількість уражень, кількість відео, звітів, да? І так далі. Тобто немає такої динаміки росту. Проблеми. Да, Lancet 3 страшна штука, але працює там, будуть, вже, сподіваюся, це зараз ребна техніка. Ну, ви розумієте, чому ми так сильно за, скільки, 17 місяців війни не пустилися в озброєння, в виробництво? Ні, я тут що хочу сказати. Наприклад, по дронах. Наша спроможності ростуть. Багато чого цікавого буде. Я думаю, це будуть якісь і по дальнобоях. Ми бачимо, що вже Москва якби не спить по ночам, це прекрасно. Ці от бобри літаючі, це реально дуже весело. Громадяни думають, ой, вони по нас там криватими ракетами, а ми по них там бобрами. Но питання в тому, ми ж не міряємося з ними, у кого більше криватих ракет. Війна взагалі це не міряння. Це виконання задач. Задача те, щоб на Москву пішло ППО. Задача те, щоб в Москві звунала авіатривога. Це вплине на їхню економічний там клімат і так далі, на їхні настрої. Ну, і на емоційний стан. І до чого я кажу, що от я наш підрозділ, да, нам
дронів чи різного воєнного обладнання в місяць бізнес, приватні українські структури або україно-іноземні, тобто спільні такі компанії. Десь вони витрачають тільки на наш один підрозділ. Ну, він величезний у нас великий підрозділ вже, там це не бригада, але великий по чисельності, це там тисячі людей. То, ну, я думаю, десь от дві крупних компанії, десь, мабуть, на засоби от бойового ураження, там дрони і так далі, і різне обладнання, я думаю, десь під мільйон доларів буде. Тобто це бізнес. Я не знаю, як вони умудряються, що в цих умовах мають бізнес от, і робити. Ну, це тільки на нас, а вони ще на других витрачають. Там, на ДШВ, на тих, на сили спеціальних операцій. Це не держава. Чому держава деякі речі зробила гірше, ніж бізнес? Це от питання. Зараз щось там уже доганяє, да, там ці проекти Мінцифри і так далі. Тобто ми там спостерігаємо, як воно буде розвиватись. От, но бізнес, люди мали дублювати щось там на перших етапах. На півтора роки війни, коли... Це ж роблять люди, купують машини. Ну, так. Ну, ви ж пам'ятаєте, у нас завжди так виходило, що там волонтери, добровольці спочатку клали на свої плечі, а потім вже ж має підключатися держава, да. А держава запізнюється. Ну, це питання в цілому комплексне тила. Просто люди одягнули вишиванки, пасіонарні або просто активні люди, або просто масово поїхали воювати, і тому красти стало легше з одного сторони. З другого боку, типу, десь там більше якийсь режим контролю, але думаю, що держава не справляється. Це от те, що зараз назріло, те, що я вже почав піднімати в ефірах, тому що це вже не стала тематика, про що варто би помовчати, щоб просто там не мотати нерви лишнім часом. А я вже це озвучую. Да, от проблема розкрадання, проблема збагачення, от контролю використання суспільного ресурсу під час війни, то вона вже назріла до таких радикальних форм. Тому що зараз я от уже в ефірах вже прямо згадую ці, типу, да, як робилося ФБР, да, як вони діяли там. От. Ну, це були програми не спрямовані проти корупції. Но наскільки вони жорстко діяли в сфері національної безпеки тоді, якби коли була холодна війна? Ну, от я вам скажу, що у мене до вас було питання таке. Думала, зустріну Євгена і обов'язково спитаю, проти чого він вийде на мітинг або під офіс президента, або на Майдан одразу після війни. От що це має бути за така подія, що має підхлеснути його, щоб він вийшов? Я вже сподіваюся, що... Точніше, не сподіваюся, я думаю, що після війни ми не будемо вже не виходити на мітинги, ми будемо вже все таки більше директивне управління. Або це буде військове, або буде влада. Тобто таким чином уже... Хунта. Може бути. Побачимо. Така ніжна хунта, бо ну, до того зараз іде. Ми бачимо, що... Хтось мені сказав, краще 10 днів з хунтою, ніж рік в безладі. Да, тому що повертаючись до того, що ми говорили про суспільство, це от ми такі від фронту через захід до питання про наше суспільство. 13-й рік ми були в такому дитячому періоді. Але захід, я перепрошую, захід же боїться, щоб у нас хунта не виникла. Та я не знаю, що вони бояться. Вони самі не знають, що хочуть. Вони помилились в купі оцінок, вони дезорієнтовані. І з західними військовими, коли говориш, їхні оцінки, їхні політичні системи, і взагалі цінності, і куди вони прямують, дуже різняться. Вони самі розуміють, що не дезорієнтовані. Україна пробудила Захід, це ще окремо нам дякую. Що Захід зрозумів, о, ми можемо, там, концерн Рейнметал прокинувся, там, Макрон вже зрозумів, що він все-таки президент, якби, а не оце от щось там повзає, там, ну, коротше, оце от все, як в гірших традиціях жартів про французьку армію і так далі. От, тобто повертається якась гідність і честь, ми от пробуджуємо. Ми бачимо Польща, да, наскільки мілітаризована країна, що з них міняється. Там всі в НАТО хочуть, Швеція і Норвегія. Тобто серйозні йдуть процеси, ми серйозно виникаємо пробудження. То відповідно по нашій державі. Тоді ми були такими юними, і коли Майдан, от, це ж до Водохреща було, коли почались бої на Грушевського, ми тоді зібралися, я от тоді на Майдані сотню шикую, я говорю, дивіться, зараз проти Януковича, там, понятно, націоналісти, там, свободовці, там, от уже тут Бют, Кличко. Я кажу, ну коли ми побачили, що там Корбан втік тоді з Дніпра і там, по-моєму, Коломойський виїхали, що вже даже Сім Янукович перейшов дорогу, і ще там ще якісь були там взагалі паралельні донах, вони там теж проти Януковича розуміються. Проти Януковича зараз всі. Тому треба зрозуміти, не буває такого одного, коли так все добре, що ми всі разом і єдині, кажу, значить це скоро вже кінчиться, скоро цього не буде, там не важливо якою ціною, але скоро його не буде. І почнеться от реально от складний етап, збудувати щось краще, ніж те, що ми прагнали. Я розумів, що там прагнати Януковича, якби, це не головна задача, головна задача збудувати щось після. Ну тоді була якби така, суспільство у нас було ще досить в цьому плані громадянське юне і політичні його зрілість. Да, і було, був погляд з окопа тоді, прогнати Януковича, це була головна мета. Да. Ну правда? І відповідно на даному етапі... Ні, можливо той, хто стояв на сцені, можливо дивилися далі.
Можливо, для них прогнати Януковича це мала зробити в тому числі. Майдан. Да, звичайно, можливо, вони знали свої цілі подальші. Звичайно, в тому числі. І... Ну, ви їх просто бачили, ви ж там були, в вирі подій. Я ж коли почалося в бої на Грушевську, я тоді зайшов в кабінет у профспілках, де сиділи там тоді Турчинов, Тягнебок, Кличко, Яценюк і ще хтось там був. І вони там думали, що робити з цими провокаторами. І я тоді зайшов, я їм не пам'ятаю, що їм казав, я дивлюсь, я розумію, що вони такі на мене дивляться, як не на мене. В смысле, провокатор – це… Ну, ті, хто на… Ні, я не був провокатором, тому що ми ж були якби там штатна сотня Майдану, ми були субординація. Знаєш, наші, коли бігали на Грушевську, це типу було в самоволку. А провокатори, ну, кого вважали провокаторами? Провокатори вважали всіх українців, які там пішли робити збірку, там, а не це нить і скакати з Русланом танці, оце от давайте переговоримося, там, Європа гранти, і от нам от зараз ми там політика, там, мова дає політики. Тобто ті, хто пішли робитися, і там, ой, це провокація, нам, що подумає Європа там і так далі. Хоча тобто ми... вони хотіли, щоб люди стояли так, як в 4-му році, разом нас багато, да, нас да, не звичайно, подолати, звичайно. Пісні, тому що, бджоли, да, да, тому що в політичній, в жодну якби, таку бюрократизовану, криміналізовану, фінансово корумповану величезну політичну парламентську силу, в їх розуміння не входить, що це коли населення бере в руки каміння і йде помирати, боротися за Україну. А якщо воно раптом до цього політика потім прийде, і от як вони там вже ж не було святих. Тобто там вони всім не хотіли перепала тоді на цих бульдозерах перепала всім, і Кличку, і Порошенку, там всіх, тобто вулиця, вона дуже регулює все серйозно. От, тому, відповідно, я тоді побачив, що вони не розуміли, що це робити, і вони мене не почули. Вони не могли мені щось сказати, тому що страшно. Тобто приходить людина, оце там худе, зле, якби якась самооборона, сотня. Тоді не можна було, ну, вони боялись би щось з нами робити. Але я пропоную... Ну, вони якісь... вас переграли? Що? Вони вас переграли? Тоді? Угу. Переграли тільки в тому форматі, що ми діяли на Майдані як структура, яка перебувала в певній ієрархії, відповідно виконували там команди, вказівки, що є якийсь план. І я до останнього думав, що є якийсь план, і відповідно покладався на те, що буде там забезпечення якимось там зброєю, там іншими речами, щось там продумано. І коли ми знали, що ви з ними по дорозі тільки до певної точки, чи в той момент ні, в той момент задача була зберегти просто Україну, прогнати Януковича, а далі вже було зрозуміло, що буде, ну, це буде потім. Але вони підвели в тому сенсі, що не справилися з управлінням цього всього. Тобто перемога Майдану – це була вже перемога стихії. І ми якраз психологічно, от у мене був момент такого просадки, і у всіх нас, коли ми зрозуміли, що немає ніякого управління, що це все виявилось фікцією, а тільки йдуть дзвонки, да, скільки там кого їде, там заїжджає Альфа з автоматами, це вночі, коли не спускались по цьому, по Кастьольні, і ми розуміємо, що а у нас зброї нема, а ми пропонували її достати, ми пробували, там, крали ці гроші, які на нас виділяли, я 3 рази питав, де ці гроші, їх там вкрали, тобто і так далі. От. І ми готові були стріляти з цією зброєю, готові були вмирати. От. Я не готов був відправити людей беззбройними, от, іти отак от в атаку. Це люди самі могли зробити, але я би не виконував таку як командир такий наказ не зробив би, тому що я ж віддаю наказ, куди я пішлю вбивати, якщо у нас там палки, а у них там автомати. Це люди зробили самі. От. Але це було в тому числі, тому що влада Майдану не спромоглася організувати так це. Вони не були готові до цього. От, не знаю, хто там на цьому етапі прогавив. Тобто загинула купа націоналістів, вони десь там старались, пробували. Таке вже так сталося, що на Майдані стояли всі, а потім в РНБО сиділи люди, які фактично здавали Крим. Ні, ну це вже ж питання, як після Майдану. Я до того, що хочу сказати. Ну так ви ж це бачили на власні очі. Як так могло статися? Ні, це ж, от знову ж таки, береш владу структура. Ти коли воюєш, от зараз люди воюють на війні. В цей час вже розгортаються виборчі штаби, уже тут люди думають, опа, я там демобілізуюсь, у мене там ГОшка, я експерт. Ти експерт, ти вже ходиш по всіх міністерствах, тебе знають генерали, тебе беруть там на телебачення і так далі. І ти вже така бульбашка, як розгортається. Якийсь там боєць, мільйонер, у нього воєнні задачі. Він там думає забезпечення роти, купить мавіків, взаємодія, поїхати, поговорити з тими, бригади помінялися, у нього виходить час. Він тут втрачає, ті там розростається. І коли хлопчики повернуться з війни, уже буде іконостас героїв вже готовий буде повністю. Багато цих героїв будуть не герої, багато хто вже буде якби там структура організована, у нього є фінансування, він вже прибився, деякі там клани, розклади. І вони вже цих героїв будуть десь там коптувати до себе там соблазнять. Оце ви вже бачите, що хто полює за героями? Які політичні рухи? Я думаю, всі, мабуть.
Мабуть, всі. Зараз вже там десь прокинулася, я так бачу. Я щось бачив, якийсь там скандал з Юлією Тимошенко, щось вже вона полізла війну коментувати. Чув, що Рінат Ахметов начебто там може десь робить собі якісь там воєнні проекти. Ну, він прикольно робить, до речі, він хоча б розумно. Він не сильно на цьому піариться, він просто він впадає кучу грошей війний підрозділ, щоб потім колись там. Ну, так, вони, як там... завжди. Да, ну, але він хоча б, вони не трендять, вони просто витрачають, ну, вони вкладають гроші, щоб щось там збудувати собі якусь там структурку, яка потім от ми теж воювали. Тобто це хоча б ще більш-менш благородно в цьому сенсі, що менше балачок, а більше грошей там хоча б забезпечення свого підрозділу. Да, це будуть якісь там його підрозділи, да, само собою розуміємо, куди пішли ці гроші, откуда вони взялись, но тим не менше це хоча б все, що пристойно виглядає, не так, як уже зараз тут там політтехнолога немає там і так далі. І до чого я це кажу? Коли ми думаємо, що після війни от там все буде добре там, або все буде погано, то люди роблять уже зараз структури, там виділяються кошти, робляться якісь там плани, вони собі щось там може будують, вони там цинічно використовують цю війну, вони не приділяють вже весь час до війни. Тобто фронт відсунувся, значить, тим більше ділішок тут оці тилових там тут у нас буде. І це загроза тому, що повоєнна Україна, тобто купа українців виїхала, виїде ще більше. Економіка взагалі зруйнована. Якщо ми не забезпечимо повністю фрагментацію Росії на кілька шматків, щоб вони були безпечними для нашого поглинання миротворчого, то тоді вони ще будуть створювати на загрозу, потреба буде утримання цих військ. Величезна кількість людей з бойовим досвідом, нова зброя, яка ніяк не контролюється. Тут зараз розуміємо, ці всі дрони і так далі, це якщо би це безпека взагалі загроза всьому світу зараз. Тобто це технології, які збираються просто в домашніх умовах, і ти можеш вбити, знищити, і вже там вибухівку дістати і так далі. Це все дуже небезпечно. Вже не кажучи про зброю, скільки всього зброї просто, ну от як в Сумській області знайшли у діда в селі танк стояв. Тобто купа зброї, купа, і знову ж таки люди, які повернуться багато, хто з війни, їм будуть пропонувати там інтегруються в суспільство, яке там низенькі зарплати, корупція, знахабнілі чиновники, неповага, а з другого боку будуть пропонувати там якісь бандитські схеми і так далі. І оцей весь клубок плюс Захід, який зараз якби дає нам кошти стільки, скільки нам треба, щоб ми воювали, виконали задачі Західу, повалити Росію і не розвалилися ми. З одного боку, з другого боку Захід вкладає... Якщо це їхня мета. Вкладає купу мільярдів. Ми не знаємо, яка в них мета. Да, але точно їхня мета вкладає купу мільярдів те, аби наших людей викачити звідси, особливо жінок і дітей, тому що вони зрозуміло легше осядуть там, викачити туди. Тобто програми, якби по суті, ну краще ж ми, чим сомалійці, краще ми, чим там сірійці. І вони викачують звідси людське населення, і вони просто більше... ми повинні думати, хто прийде їм на заміну. Да, і в тому числі, що ми зараз прийдемо на заміну їм, а нам сомалійці прийдуть на заміну. Вже зараз звучить, ну нічого там, заберемо до нас пару там мільйонів азіатів, там африканців, от буде там. Вони, і вони, ми їх інтегруємо, у нас точно вони навивчать українську мову, все буде добре. От така країна, вона, в принципі, переможе, і ця перемога буде такою блискучою і класною, а потім всієї країни просто втечуть всі. От це до чого воно йде, якщо не буде екстраординарних методів от, вирішення. Не те, що методів екстраординарних, а точно повоєнна політика має бути не менш бадьорою, ніж війна. І я переконаний, вона вже що... повинна починатися зараз. Ця повоєнна політика повинна зараз починатися, правда? От тому ж ми і кажемо про хунту. І... Хорошо, а я вас питаю, я навіть питання не буду міняти. Я от багатьом ставлю його саме в такому формулюванні. Ми можемо виграти війну і програти демократію. Знак питання. Демократію ми точно програємо. Я думаю, що це можливо лише наведенням от транзитного періоду жорстких реформ і от воєнної держави. І я кажу зараз про війну на експорт. Це вже наші шановні глядачі, хто там потікав в Монако, Мюнхен чи ще кудись. Треба розуміти, що всі західні військові, з ким я спілкувався, які в цьому добре розбираються, вони кажуть, ми розуміємо, що світ прямує в зону турбулентності, що після цього конфлікту будуть інші, і вам, нам ще, знову ж таки, я вважаю, нам пощастило з цією війною. Нам пощастило з Майданом, Майдан був всім цікавий. Гонконг уже, та вже була Україна, там якісь були потім там Франція, Ірак, та ну, типу, Україна вже після України, там турецькі бунти, після України це все вже якась була там, типу, копіпаста. Ну, зараз наш такий конфлікт, весь світ зацікавлений. Зараз будуть ще такі війни, всі такі, ну, вже ми на Україні втомились, там уже менше підтримки, менше уваги. Тобто нам ще, нам з нашим горем, це і наше щастя, ми перші попадаємо в таку от історичну верподію, тому ми в топі світових подій. Топі демократії за рахунок Майдані, топі світової воєнної взагалі сфери за рахунок того, що ми перемагаємо Росію. Об'єктивно перемагаємо, тому що всі їхні задачі зараз не виконані. І до чого я кажу? Війна на експорт – це
Я от зараз буду питати, мабуть, британців шукати. У них є таке непальське населення, гурхи. Вони у них в їхньому, типу, як там, по-моєму, Royal Commander Marine, вони, по-моєму, там чи в якомусь спецназі. Це непальські племена, які поступають служити британську армію, отримують за це громадянство і потім по всьому світу розбігається, як така у них мережа їхніх охоронних фірм, там приватна військова компанія. І от у них такі маленькі народи. Вагнера? Ну, свого роду, да, тільки от задачі. Український досвід буде треба по всьому світу. Це за цим піде дипломатія, за цим піде економіка. Це можливість за дуже хороші гроші працевлаштувати кучу людей і розвивати цей досвід, поширювати. Тому що ми тут не зможемо, дивіться, це метафора, яка от у нас була посвята нашої військової частини. От я там це казав бійцям, і потім мені всі кажуть, які чудові слова, дуже дякую. Вони ж забрали нас, ми такі були, це от у мене така метафора, і вас як телесик, такі, цьому брилику, він оце ходить, там, збирає шовковицю, босими ніжками там, покосив зерно, ми оце житниця Європи, там, печемо паляниці. Ні, ну яка ми житниця? Ми не житниця, у нас була мілітарна держава козацька. Ну, але от образ, наскільки от з мого дитинства, там, да, це 90-ті роки, ми от такі, оце от там гопачок, от ми такі щедрі, щирі, ми мирні, нам не треба армія. Наші поля заміновані, трактори наші вкрали якісь обізяни взагалі з Кавказу, викрали їх, повивозили. Наші водосховища, от річки, вони сплюндровані. Затопили, от оце, зруйнували Каховське водосховище, зато звільнився великий козацький луг, де був дух отамана Сірка. І тепер ми були хліборобами, наші поля, от плуги все це забрали, і тепер от ми козаки. Тепер наша задача – от любити їх всіх і різати. І оце от буде дуже інвестиційно приваблива, прогресивна, тому що зараз у нас найкращі в цьому плані бойові технології і знайомі з усією палітрою світової зброї. Оце от та сфера, де тепер ми будемо кувати якби от світову економіку. Тобто тому, Україна що має стати мілітарною, та? Мілітарним продуктом. Да, я думаю, у нас хороших речей, таких, щоб ми серйозно фігурували в ринку світової економіки, це от буде якраз провокативне зараз питання буде. От ви кажете, там діставалося всім і Кличку на грейдері, і Порошенку на цьому грейдері. Керівництво, яке зараз у владі, наскільки воно спроможне після війни виконати задачі, які от неписано зараз ми проговорили? Я, знаєте, тут чому націоналісти мало чубляться в оцих от розбірках за владу, тому що ми розуміємо, що більшість цих людей там це не наша влада, і це не ті люди, хто там мають бути. Тому якби амбівалентно до цього ставимося. Я би дав кредит довіри з політичних фігур от нинішньої прям політики. Я думаю, що Зеленський, попри те, що зараз у нього, само собою, багато помилок, вони повпливають, і там є, мабуть, і страшні помилки, але я думаю, що він не про гроші, а все-таки про амбіції, і не думаю, що в нього це вийде, але потенційно він зміг би от розогнати усіх, ну або там дуже багато, зробити таку серйозну дуже чистку, і зібрати щось для того, щоб зробити от новий проект, спробувати. Я не знаю, чи він буде президентом, чи не буде. Я просто кажу, що потенційно, да, як вектор цього, що він, мабуть, зміг би. Залужний, не політична фігура, я не знаю, чи буде він хотіти в політику взагалі і так далі, і чим воно взагалі кінчиться, коли війна, може, йому не треба буде йти в політику, тому що ти і так будеш керувати Україною, бо ти керуєш війною. Але якості Залужного, безумовно, геніальні. Само собою, теж якісь там, мабуть, помилки там і так далі, але це до чого я кажу. Його геніальність, про яку вже раз озвучив, я сам це просто бачив. Будучи піхотним генералом, а піхотний генерал це взагалі не зрозуміти нікому, мабуть, крім піхотного другого генерала. Наскільки це шлях, от, розуміння цієї всієї машини, жорсткості задач, от, виконання цих людей, розуміння цієї системи, це просто це страшне. І при тому зберегти швидкість розуміння, гнучкість процесів, швидкість прийняття рішень, це реально щось чимось. Тобто він вміє абстрагуватись від того, що у нього є основним його важелем, чи він працює, і вміє якби перемкнутися. Тому ця людина теж буде, якщо колись він там піде в політику, захоче піти, то неважливо, теж дуже високий потенціал. Стосовно хто ще в політику, то такі, хто викликає якусь довіру, мало з ними знайомий, но багато хто розчарував, тобто я думаю, щось вийде більше зробити. Але я й не можу, не маю аудита, не маю часу, не маю можливості розуміти. А старі? Підуть? Будуть? Лишаться? Будуть лізти до корита, але наскільки вилізуть, побачимо.
Угу. Я думаю, що вже ні. Вже ні, бо вже все-таки дуже сильно помінялося. З литовцями говорила, ви говорите, Зеленський міг би. З литовцями говорила, вони сказали, те, що нам подобається в ньому, це те, що він, судячи з усього, не будує національну державу. Це литовцям сподобалось? Так. Це якісь дуже погані литовці. Дуже з вами хотіли обговорити. Ні, для мене... Ні, це наші друзі литовці, вони дуже багато гадять. Ні, я маю на увазі, що це литовці вже ж багато. Ті, наприклад, ті прибалтійці, з ким я спілкувався, то вони якраз за національні держави, і вони дуже... Вони мене питали, що робити для оборони? Там армія, це, я кажу, ваша задача, в принципі, це... Якщо ви хочете перемогти війну, це має бути ненависть, це має бути спорт по знищенню окупантів. Тому що раціонально жодні війська не можуть виконати задачу, іди, от просто помирає отак, от, ну, вирогідність вижити мінімальна. Це вони говорять про національну державу в смислі, і до чого я от кажу. В смислі того, що коли ви ходили на мітинги, та, і коли ви там, я згадала, ви нас догнали по Гребінської, сказали, вас скоро уб'ють. От, коли ви, ну, вичіпляли таких людей, та, які вам не подобалися, а вам не могли вони не подобатися, чисто по зовнішній ознаці, не подобається. Це от і все. То вони от проти якраз такої держави, вони хочуть врахувати розвиток світу. Мовляв, те, що світ перемішується зараз, та, і Сомалі, воно може бути в Україні в тому числі. І не тільки тому, що там спека, та, а тому, що це трудова міграція, і країни, їх розумні країни, як вважається, та футурологами, повинні залучати. Ну, оскільки все, оскільки наші поїхали туди і вище. От, тому, ну, тут дуже цікава тема, і якраз проговорити з вами. Ви говорите там умовно за хунту, та, ну, ми, звичайно, там, ну, трошечки піджартовуємо та іронізуємо. От, і ви говорите, що національна держава все ж таки, ви знаходите її місце, та, в майбутньому. Бачите, а люди, які вже перебувають в Євросоюзі, перебувають в Євроатлантичному альянсі, вони не ставлять на національну державу. Дивлячись то, поляки ставлять. В Італії зараз прем'єр-міністр Джорджа Мелоні, вона от стала нова генерація західних політиків, яка якби і структура НАТО, і в той же час якби агресивно проти мультикультуризму, агресивно проти цього всього культур-марксизму і цих подібних, якби там... Тобто той, хто на собі відчув, коли сомалійці на човнах підпливали... Або поляки, які відчули, що поруч от уже там щось там імітірують свою угрозу, там вагнеровці, вони відчули. Тому я думаю, що... Це будуть з винятками і обмеженнями. Так? Да? Так. Я думаю, що сучасний світ, він зараз теж буде, особливо після цих подій, що у нас тут теж сильно буде мінятися. Я сужу дуже просто. Тобто, серед моїх товаришів-націоналістів лишилося в тилу, мабуть, тільки ті, кому наказали лишитися в тилу, там по пальцях рук, от просто ти будеш виконувати функцію, якби там, от, тому що нам треба, щоб тягнув процеси. Людина, яка виконала наказ, тут він каже, що я, бо я готов, кажу, от тебе ми оставляємо, тому що ти хороший менеджер, і от уже оставайся. Окей, він виконав просто наказ. Всі воюють. Дуже багато загинуло. От, мені зараз проблемно, це займе, мабуть, там хвилин 40 часу, зробити свій перелік от загиблих. Я його вже важко буде, я його хочу заучити якось на пам'ять, оцей список всіх моїх товаришів, які загинули. Це вже завали десь, мабуть, зараз чек за 70 воно буде. І просто всіх от їх згадати. І я розумію, що ці люди воювали не для того, щоб, типу, ти пішов воювати, зупинив Росію, а тут якби завезли там 5 мільйонів мігрантів, ще 50 мільйонів українців взагалі всі виїхали по Європам там мить посуд. І клас, типу, ми там новоприйнята держава в Європу, Європа все краще за нас знає, ми такі дурнуваті, затуркані, ми в всьому винуваті і так далі. Ліж би ми не вели себе як рука Кремля. Тобто це всі, хто мої товариші загинули, вони не за це йшли воювати. Вони йшли воювати, щоб це була незалежна якби національна держава. Успішна і прогресивна. І вони йшли воювати не за те, щоб там якісь були подягали персонажі, там зараз переформатувалися, подягали вишиванки, щоб накрасти гроші, якби і типу, все ж хорошо. Я говорю по українською мовою, от там ми тиримо бабки, там все як буде, як буде. Тобто велика держава, вона вимагає серйозного зараз напруження. І це, в принципі, прекрасно, що нас готують до такого ешелота. Це буде, якщо б воно було так, от якось би ми рухались, нібито нормально, ми б були в зоні комфорту. А так зараз буде потрясіння, коли люди вернуться з війни, а тут нам кажуть, ну, ми там якась там
357-ма там колонія Євросоюзу, вони краще все знають, от всі міністерства вони реформують, все вони за нас роблять, от всі виходимо на гей-парад, тоді ми там попадемо в Європу, от ще треба там 50 сомалійців там, а туди ще треба там тих, вони краще, працьовитіше, чим українці. І це все, звичайно, кожен нормальний для нас цього буде шоковано, і буде криза, і буде регуляція цього, буде дуже бурхливо, не буде просто, але я думаю, що ми в ході оцього такого діалектики і боротьби ми вийдемо на якесь цікаве рішення, яке саме головне не розсваритися. Не те, щоб розсваритися, срач – це українська національна забава, це нічого страшного, хоча він під час війни шкодить. Але саме важливо зараз зрозуміти, що наш потенціал зараз в тому, що ми здобули світове таке дуже сильне моральне військове лідерство. І це от річ, з якою треба працювати не всередині самої держави. Тобто це не зовсім українська річ, це те, чим ми можемо пропонувати іншим. Це імідж. І коли ми кажемо якраз про Євросоюз, ми ж пам'ятаємо Брексит і так далі. Чи є вже Євросоюз? І що буде з цим Євросоюзом? І навіть структура НАТО, ООН, ці міжнародні інституції, вони дуже сильно просіли зараз, грубо кажучи, в ціні. І ми розуміємо, що нові альянси, оці от коаліції, і в особливості, що таке взагалі буде Євросоюз, якщо Росія розвалиться, буде велика колонізація туди. Будуть ці республіки, з миротворчі операції, і не буде загрози зі Сходу, буде загроза вже китайська, або почнуться якісь процеси через те, що Росія розвалилась, південніше, південно-східніше, там Азія і так далі. Хто в якому форматі буде брати участь? Хто очолить європейські легіони, які будуть займатися миротворчими місіями, там вже якась племена там вгамовувати і десь там допомагати? От взагалі все це зміниться. І, а не думати про те, що о, війна скінчилась, і люди живуть минулим. Вони розуміють, що Україна вже взагалі не буде такою, як вона була. І ми, світ не буде таким, яким він був. Воно взагалі все, або перед нами буде просто вічний фронтір, або перед нами буде територія колонізації, куди ми прийдемо їм уже унітази представляти якби за гроші, вимінюючи на безкоштовний там газ і так далі. Світ дуже сильно поміняється, і от люди до цього не готові. Ми весь час думаємо, що от там от Європа, і ми от якби туди, от в Париж, там філіжаночку кави, якби і от нібито там 2013 і до цього всього. А все взагалі сильно міняється, і люди до цього не готові. Вони не уявити, яким буде світ майбутнього. Ну просто зараз не буду навіть розповідати ці деталі, бо люди, звісно, жахнуться. Я це приблизно вже зараз уявляю. Я і читаю зараз західну цю аналітику, що там куди світ розвивається, та навіть просто взяти, почитати світ 2050, 2040. Економіка, демографія, потоки, що де як буде відбуватися, ти навіть вже просто дивишся перелік цих країн, туди буде уже дуже сильно відмінитися від того, що всі думають, хочемо Євросоюз, хочемо в НАТО. Але ж ми треба хотіти в майбутнє, треба хотіти те, щоб наша нація, наша держава або кожен наш індивід в цій соціоспільноті, яку ми представляємо, він був чимось презентований в майбутньому. А в майбутньому 2040, коли там країни Європи, вони не входять там в топ-10, по-моєму, країн по рівню економічного потенціалу і по демографії, там входить щось там, по-моєму, одна європейська країна, щось, по-моєму, там Німеччина входить чи ще хтось, одна, по-моєму. А все решта країни, які зараз там, за них хтось там не може не згадувати, там якась Індонезія і так далі, вони будуть, Єгипет буде там під 100 мільйонів населення, там економіка. Всі зараз, ой, там Єгипет, там туризм. Ці країни як розвиваються, у них, вони народжують дітей, вони економічно, технологічно ростуть. І ми думаємо, що от Європа, типу, а Європа може бути, як китайці її сприймають, музей. Стара. Да. Вони ж приїжджають, такі, прикольна у вас штука, прикольний музей, бо це у вас там, ну да, да, типу, от ми дивимося, такі як піраміда, велика піраміда. Так, Європа скоро стане пірамідою Хеопса. А ми піраміду не будемо, тому що нам все зруйнували, тому ми будемо будувати світле майбутнє. Спасибі, величезне. Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Як часто ви в Києві буваєте? Десь раз на місяць-півтора. Так, про що приїжджаєте? У нас, ну, в принципі, у мене зараз мої обов'язки, то більшість часу не треба попробувати десь там сидіти по штабах, десь їздить. Але мені треба бути з людьми, тому що я їх забирав сюди. По-друге, так як сфера експериментальна, а голова гарно працює, і я всіх знаю, то мені треба бути в матеріалі, от, що воно там відбувається. Тому я важу безпосередньо з цими групами, щоб бути в матеріалі. Ну і мені самому хочеться відчувати, що я в війні. Тобто і зараз, скажімо, якщо б мені там запропонували десь там, от там, робити щось, те, що там я міг би робити більш корисно, бути там в тилу, ну тоді б якось, о, там війна, там люди гинуть, а я сижу тут, я б так не зміг би, мені це дуже неприємно. От. А в Київ це, коли йдуть наради в Генштабі, коли йдуть наради там виробники якихось засобів, якісь там переговори, там бувають, коли наради там по певних там операціях. Но в
принципі, війна зробила таку лягушку, карась став лягушкою путешественницей. Тобто я вже де тільки не був. Я стільки міст уже об'їздив, це, ну, от і в Польщі там всю Польщу об'їздили, тому що коли це зустрічі там воєнні бази, ці всі ти їздиш. І по Україні там виробники, там якісь підрозділи, там щось, якийсь інвестор. Тому що це ж така штука дуже прикольна, козацька війна. Ти собі сам маєш знайти зброю, знайти інвестування, знайти людей. Сам відбираєшся на війну. До мене минулого тижня приїхав командир, який СПР. Він каже, блін, якісь два карча, каже, возимо ці міни на двох карчах, дайте хоч кілька пікапів, щоб ми були швидшими, ну, тому що і поранені є, та, і підриви є. І, ну, він, звісно, я кажу, як це так? Він як показав, який в них цей трактор, якому вони ж приробили цього ковша, знаєте, це просто жах, це просто жах. Питання, чому держава не змогла, ладно, за 8 років, чому, чи за 9, вже, скільки там років ця війна, вже 9 вона триває, чи 10, я вже запутався. А 9, буде скоро 10. 2024 буде скоро 10. І це ще добре, там, да, у нас там фонд, у нас там люди за кордоном, які допомагають, шукають, ми шукаємо дітей. Так ми скоро все було скупимо. А люди ж беруть, да, люди, нема часу. Поїхав, купив в Польщі те, що ніхто до цього за півтора роки не забрав, да. Взяв просто цей труп, і воно потім ти його там лагодиш, СТО завалені на трасах. От, ну, постійно ж ця історія, ти йдеш по трасі, люди стоять, лагодять машину. А так же буває в бою. А так у нас було в Сєвєродонецьку. Ну, в принципі, там трошки був вже людський фактор, але могло ж бути, там просто завели за місяць. Там нас мало зустріти, ми перепливли річку. Там іде операція, нас мало зустріти два джипа. Приїжджає тільки один, тому що у другому поміняв, перепутав бензин якби, з дізелем, кошмар. І він там став. Якби і один уже джип, а група там 10 людей, і ми не влазимо. Опа, і починається приключення, а вже починає світати, якби там вся операція йде по цікавому формату. Але ж оті пошкоджені машини, які там от воно в бою десь бац, не завелось. І все, якби і резерва не буде, там медивак там поламався десь, щось там. Це все, ну, страшні речі, коли навіть коли у нас ще непогано на забезпечення. То коли історії, що група виїжджає на роботу на медиваки, тому що там два інших автомобіля поламалися. І вони не то, що їх мали евакуювати, але на цьому виїжджає група, потім медиваки. Я скажу, що вже і автомобілі важко знайти. Важко. Да. Ну чого держава не змогла заказати, я не знаю, в будь-якому випадку в якихось там в Кореї просто ці там пікапи, 5 тисяч, да? Цих джипів закупити, хай воно навіть буде дорожче ринку, просто щоб воно от прийшло точно. Ти там у нас он завод в Черкасах Богдан, да, був, який виробляв Hyundai, навіть, знаєте, блін, ну бігом перероби, зроби з Hyundai, да. Цей пікап і Я так розумію, на цьому не придумали, не домовились, як на цьому урвати відкат, і тому вирішили, що хай вже люди самі собі щось там роблять. Я теж тому, так думаю. Тому що, в принципі, ми ж розуміємо, як по тих же самих хамерах, коли були закупки, держава, їх держава, американці пропонували Україні, ну там, умовно кажучи, там, наприклад, там 200-300 тисяч доларів, вони сюди заїхали там, за 390, чи від того самого поставника. Каже, у вас прикольно в Україні справи обстоять. Якщо ми вам пропонували за 220, ми не домовились, а потім ми з вами ж домовились за 390 там, чи щось такого роду. Тобто йде, ну... Це, звісно, легенди ходять про наші відкати і про нашу корупцію. Ну, да. Я тут спілкувався і з адвокатами, і з державними службовцями. Вони досягли думки того, що нібито неможливо це організувати, тому що це має бути там воля президента, на кого він це спустить. Ну, у мене була така собі ідея, що щоб розірвати цей порочний круг такий, мене зараз здається, що вони спеціально, знаєте, повинен Зеленський сказати. Самі не хочуть робити, Зеленський їм повинен сказати. Ну ви що, всралися всі? Ні, я до чого кажу, от порочний круг, він придумав корупційну схему, у нього є певні там кошти влада. Він розуміє, він вкрав там 15 мільйонів доларів. Він лишає, наприклад, 5 мільйонів доларів, якщо не ідіот. Лишає зазвичай менше, тому що когось хоча б система доганяє. Лишає, якщо не ідіот, там 5 мільйонів доларів, то щоб відбиватися. Занести якимось там чиновникам, там радникам, там в офіси, туди-сюди, там купити суддю. Його, наприклад, все-таки хапають. На цій схемі, там, от його там на всю країну показали, по ньому йде суд там тривати буде там півтора роки або там рік. У нього точки впливу є там слідчий, суддя, там прокурор, по кому він може якби робити, отруїти їм життя. Всі судді, слідчі теж не святі, по ньому можна десь знайти якісь там чорні плями, ага. Добитися переведення і, в принципі, справу затягнути. Хороші адвокати, якби, якщо дуже хороші, вони тебе відіб'ють. І, в принципі, виходить, що це як такий іде бізнес, в якому ти падаєш. Але якщо ти не зламався, ти потім вийдеш, тряхнешся, ти вже, в тебе вже є досвід, вже є розуміння, що працює, що не працює, як краще красти, як краще захищатися. І воно навіть, мабуть, вони від цього азарт отримують, що мене три рази захапали, я вийшов. І в цьому порочному колі
Державна система не може справитись, тому що недостатня кількість кваліфікованих прокурорів, недостатня кількість суддей, недостатня кількість взагалі всієї цієї правоохоронної системи. Як мені сказали, світовкові пішли на фронт, а безтолочі корупціонери. Да. І відповідно в цій системі держава не може з цим справитись. Вони будуть красти більше, вони будуть захищатись краще, вони далі будуть ставити ще свої кадри на цю правоохоронну систему, і там не вистачає просто того, щоб розімкнув цей от кружок, який отак от там украв, в тюрму, порішав, вийшов, став досвідченішим, украв більше, не украв, потім знову там украв, тебе піймали, і отак ти просто бігаєш, воно так наростає, і вони стають просто такими вірусами, реально вірусами, які суспільні всі ці капітали, вони себе вбирають, розростаються, потім захищають себе, відбілюють собі імідж уже, купують собі якусь репутацію, куплять собі воєнних, куплять собі політиків, і в принципі, якби все, ти в дамках. То не вистачає просто того, аби при затриманні кілька таких людей було застрелено за якийсь опір. От. І тоді зразу ця схема руйнується. Спорт стає якби вже real life. Вони розуміють, що украв, порішав, вийшов, украв, пристрелили. Ой. Але це ж як зробити? От я пропагандував і пропагандую. Треба, щоб прийшло рішення. Причому це нормально. Знову ж таки, дивіться, була в курована ЦРУ в Південній Америці от операція «Кондор», коли пропали там всі комуністи, їх навчив там Піночет. Я розумію, але так чи інакше, це хтось на себе повинен брати відповідальність. Так я до чого кажу. Щоб наші зараз глядачі думали, що ой, це дикість. Ні, це не дикість. От була ж от операція «Кондор» в Латинській Америці, коли остаточно вирішилось там питання оцеї агентури КГБ. От. Все одно латиноамериканці КГБ не люблять і сюди приїжджають воювати. Тим не менше, научив їх Піночет тоді плавати в океані. Була операція ФБР, ця КНТУПРО. Вона теж була скандальна, там потім і Вотергейт і так далі, але вони своїх цілей досягнули. Ми ж розуміємо, скільки було подібних речей, от навіть останнім там часом, часто на межі там закону, незакону, як вирішувались такі от там задачі там західними спецслужбами там і по Європі, і по Америці. У нас зараз тут триває війна, тим більше вона не холодна, вона справді гаряча. І ці корупціонери, вони справді складають питання виживання взагалі воєнної машини, а паралельно від цього якби потенціал всього суспільства, і чи це суспільство зможе дожити до того ривка, або дійти до того ривка в світле майбутнє з наявним ресурсом. Нам не вистачає. Тому так, що хто, не це має хто це має робити? Беремо, наприклад, є купа, от дивіться, я колись писав про Славута для зрадофілів. Їм там не подобався Залужний, не подобався темп, не подобалось те. Ми перемогли, не перемогли. Я їм казав, що Херсон буде звільнений, а звільнили Херсона не так, як треба. Харківщину звільнили навіть і не очікували, а все одно мало, а все не так. Я їм кажу, дивіться, якщо у вас настільки от уже в душі просто зрада, стільки енергії плакати, просто беремо Славуту, даємо вам тратів, ви на блокпост росіян, якби все, ви ваші всі сльози, ви історична вже от фігура. Вас запам'ятають в історії як от просто український герой. Коротше, росіяни будуть за голову хапатися, буде дико страшно. Ці от як два хлопця в Бердянську, які убили двох окупантів. У росіян же ж був шок. Два підлітка 16-річних, розмін 2-2. Це страшно, але це виходить для окупантів неприпустимий розмін, тому що окупантів на цьому напрямку Херсонсько-Запорізькому там 150 тисяч, а цивільних там лишилось там 1,3 мільйона. Тобто один на один розмін вони програють так, тому це було страшно. І до чого я кажу? От Славута тратив блокпост. Це був гумор? Це був гумор. Ну були добровольці, які мені писали на пошту. От. І я кажу, а що з таким робить? Спецслужби кажуть, там воєнні спецслужби кажуть, ми таким не займаємося. Я кажу, так, а людина пише там, от у нього така та історія. І він розуміє, він, наприклад, там важко хворий. Він каже, на що я просто так помру? Смисл? Каже, ну мені залишилось там 5 років, я буду це канати. Каже, я хочу допомогти. Я вже, каже, я там зробив все, що я хотів в житті, і зараз я просто канаю. Каже, я хочу бути корисним цій державі. Каже, дайте мені задачу. Врешті-решт, два було таких бажаючих, це при тому, що не сильно, якби там я ж завжди жартував, а це виявилось не жарт. От, я їх звів з людьми, які так само готові от, вирішити такі задачі. От, це не було якісь абсолютно блокпост тратів, це просто були дуже ризикові задачі. Але от в таких ризикових задачах люди повертаються. І це, до речі, дуже, я не думаю, що це кумедно, але це якби так, такі іронічно, коли він повертається з такої задачі, каже, я готовий був на все, а я живий. Каже, мене це вийшло, я живий. І вони кажуть, ну, братан, вибачай. Каже, так, а я тепер про мене в книжках не напишуть. Ми кажуть, спокійно напишуть. Каже, головне ж, все буде добре. І це ми кажемо про воєнні задачі, люди відзиваються. Так от про цю сферу, наприклад, тилових.
як це робиться. Ми беремо, наприклад, якийсь там спецназ НАБУ, набираємо підрозділ з тих ветеранів, наприклад, у кого там всі загинули рідні, близькі там, і так далі, він сам там поранений. Вони виконують задачі, вони виконують їх так, як воно треба, все добре. Потім десь там буде перевищення там службових повноважень. Навіть їх там ми посадимо в тюрму. Вони посадять в тюрму, вони на суді скажуть, да, там був винуватий, ну це ж корупціонер, да, там от він на мене навів пістолет, а я випадково подовше дуже стріляю, я в нього там висадив там три рожка і ще потім штик ножом добивав. Випадково. Даже хотілося прямовано. Йому там суд каже, як шкода, герой війни, там 10 років. Потім ми приходимо до влади, ну посидить, 3-4 роки посидить, ми його потім амністуємо і все буде добре. Ну будуть вироки, да, це все будуть винні за це і так далі. Просто це має робитися державна програма, на це треба рішення, а інакше це не спрацює. Ну, я ж спілкуюся, у нас в тому числі є люди в підрозділі, які пішли з НАБУ воювати на свою, я з ними там спілкувався про ці, от, як це зробити, як побороти, ну, це ж неможливо. Це ж мільярди просто, навіть не гривень, бо це мільярди доларів розкрадаються. Це прямо впливає на боєздатність, або це прямо впливає на економіку. Ну, в Європі це не підійде, те, що ви сказали, тому що у нас все-таки повинна бути правова держава, а не отак от заднім числом, потім ми будемо амністувати. Я ж кажу, це в межах закону. Чому? Це створюється підрозділ. Дивіться, діло в тому, що підрозділ діє в межах закону. Він десь може порушувати закон, понесе потім відповідальність і отримує тюрму. Ми з вами давно живемо, я вам нагадаю, Кобру, вона теж діяла в межах закону. Ні, ну Кобра це ж... Ну так, це такий лагідний приклад. А скільки ще було в межах закону? Друга історія. Спецслужби, вони ж, в принципі, всі діють не зовсім в межах закону. Для цього ж і спеціальна служба, що спеціальний підхід, якби. І ми розуміємо, що, ну, якщо там західні спецслужби, ще ж до сих пор західний світ, Америка не відійшла від скандала з, як це, що втік в Джуліан Ассанж, ні, не Джуліан, той бєставач, що втік в Росії в окулярах цей колишній співробітник АНБ. А чому він втік? Його ж обміняли. Не той, що поміняли, той, що саме втік, вивіз з собою, про нього фільми от знімали. Сноуден. Тобто він же ж зробив кризу демократії, коли виявилося, що спецслужби американські все збирали про своїх громадян, і коли їх потім збирав, був же ж комітет серйозний, якби збирали там сенат, і потім кажуть, дивіться, ви ж все знали. Кажуть, все знали. Отут був теракт. Ви знали про цього терориста? Знали, от уже ми потім відслідкували, у нас все було в базі даних там. Даже той, у кого він купив, ми все знали. Кажуть, клас. А ви хоч один теракт відвернули? Такі, ні. Тобто ви все знали, але що ви робили? А робили там журналісти, політика, стеження, активісти, вплив і так далі. І був величезний конфлікт, який лише коронавірус поміняв парадігму американського суспільства до підходу до приватності держава-особа. От після Сноудена сказали, ого, держава, ти дуже багато знаєш, але мало що робиш. І збираєш у нас дуже багато інформації, яка тобі не треба. І збираєш її, прикриваючи національну безпеку, і не дбаючи про цю національну безпеку. От. І держава геть. Тільки коронавірус поміняв по всьому світу трошечки, от особливо в західних країнах, і США концепцію, що можливо громадяни допустять державу, тому що тут уже таке, якби там страшне, якби там пішов мор. Але до чого я кажу, що якби всі спецслужби так чи інакше виконують якби задачі дуже, так би мовити, гнучко стосовно закону, і це завжди якби є приховані дії. Ну в даному тобто випадку ви не будете більше мітингарем, я так розумію. Що? Мітингарем ви більше не будете після війни? Побачимо. Я просто знаю, що точно. А військовим ви будете? Ну, з огляду на те, яким буде цікаве майбутнє, і з огляду на те, як я вже казав, що у нас будуть, мабуть, тільки солдати і айтішники, ну з таких сфер, які ми на світовому ринку серйозно можемо претендувати. Зерна там вже навряд чи буде, то побачимо. А важко політиком? Що? Політиком? Ну, я думаю, що от Верховна Рада, забігати оце от там бестіарій, по-перше, у мене вже надто короткий якби такий діапазон психічної реакції на якусь несправедливість і на це все фарисейство. І я думаю, що там дуже багато буде мордобою, то якби, але воно з одного боку буде правильно, а з другого боку я розумію, що цей мордобой там буде, всі будуть так з попкорном сидіти, тому що вже до цього привикли. То це буде, ну це як піти в зоопарк, побитися з обезьянами. Тобто це ти нікого цим не здивуєш і нічого цим не доб'єшся, тому що це зоопарк і це обезьяни, обезьянам весело, аби банани давали. Тому Верховна Рада, мені здається, це ганебний формат, але ну побачимо. Я ж тут в даному випадку головне ефективність, що де як воно буде,
Ну, важливо, що я вже зараз згадую багато речей. От ті речі про те, що якісь там інші континенти, операції і так далі, то про це вже окремі українські компанії і виробники там різних речей, тобто вже по цьому ведуть якби розвідку і так далі. Вони розуміють, що це те, де Україна буде причетна, присутня. І те, що я розповідав хлопцям там десь 9 місяців. Те, що може стати майбутнім України. 9 місяців так? Тому, що воно зараз, коли вже вона якби з різних там, так би мовити, ще профільних вже джерел, то да, вони, да. Ну, тобто мої такі, мені вдається не те, щоб вгадувати це, не вгадування, а просто от вектор, куди ми рухаємося, то я, в принципі, так бачу, що промацую непогано. Луценка бачили на фронті? Генпрокурора чи Ігоря? Ні, прокурора. Ігоря бачив. Знаю, що бачив. Ні, не бачив. Не бачили? А хтось бачив? Я не стикався. Ні, стоп, стикався з тими якісь тербат тероборони. Ну, казали за нього щось там погане, ну, не знаю. Я цього бійця просто не знаю, це там ветеранський чат і не можу судити. Я на фронті бачив дуже багато, або, скажімо, в активній зараз діяльності людей, хто був далеко не святий, хто навіть, мабуть, не знаю, чи державні кошти крав, але точно, який займався такими сумнівними явищами, але проявився дуже добре тут. В перший же день війни там люди не питають, чи там, от вам грошний підрозділ, проходить там 2 місяці, людина там готова оплачувати якісь там ліквідації за кордоном там, і так далі, і це робить предметно. Це людина безкінечно далеко від війни, від цього це такі просто, якби там, київські там, якийсь там бізнесмен там з сумнівним бекграундом, але люди якби, ну, не на жарт. Він розуміє, що його за це потім можуть доганяти, розуміє, що десь там спливе. Смисі, він купує дуже собі багато майбутнє? Що? Купує собі майбутнє? Таким, я думаю, якщо б людина хотіла собі купувати майбутнє, то купувала б його більш безпечним чином. Тобто я ж можу розрізнити, коли людина ризикує. Яка мотивація? Що? Яка мотивація тоді в нього? От прокинулись, людям стало цікаво події. Вони жили в Україні, оці такі колоніальні, забиті, якісь периферійно меншовартісні, які весь час наш народ хотів бачити, якісь там недоєдано до Євросоюзу, якась колонія. І там, звичайно, було нудно, і вони, коли могли красти гроші, вони їх крали для того, щоб якось там собі організувати життя. А тут настали великі події, і в них прокинулися людські. Вони зрозуміли, що його вже перебування в людській подобі на цій землі – це не просто про комфорт життя, а це ти можеш зробити щось величне. Хто ще здивував сильно вас на фронті? Або своєю появою, або вкладом? Щоб здивував прям? Я розраховував. Вони, мабуть, суспільство якось там типував, круто, там, от, там, не знаю, там, оцей, якісь там підприємці, там, музиканти, ну, там, навіть кого ми там згадуємо, там, Сашко Положинський взагалі пішов там десантно-штурмову бригаду, там, цей бігущий банкір, я його там слухав, у нього такі веселі були передачі. Тобто, що він пішов воювати, і син його пішов воювати, я стежив, до речі, за цим сином, і коли він загинув, то я думав, у нього кілька ж синів, я не знав, що це один той самий, що воює, я просто знав, що він там в одній частині був, то я, звичайно, був вражений. То я і знав, що ці люди підуть воювати, тому що, ну, вони всі молодці, вони мене не здивували. Але так, суспільство. Але так от, щоб хто мене прям здивував. Та я про людей думаю краще тільки, тому ніхто не здивував. Хорошо. Спасибо. Дякую.